Відчини! Відчини, кажу! Відчини! Нічого. Нічого! Я з таких передряг виповзав. Твоя робота, скільки би того зла навколо не було. Зникнути на цім шляху можна безвісті, якщо ти є нищитель нечистої совісті. А як хотілося би прокинутися там, де за смарагдовим морем золотий лиман. Привіт. Привіт, як ти? Як завжди, дуже рада тебе бачити. Слухай, я вже давно такого не відчував. Аж смішно. Хвилююся, як підліток, чекаю на зустріч. Я теж. Боже, вибач. Вибач, я зовсім замоталася. Я обіцяю, я сьогодні ж зарезервую столик. Та, я ж не до того, я... О! Морда? А що ти тут робиш без хазяїна? Сидіти. Ух ти. Морда, тихо, так не можна. Здається, морда вже все зрозуміла. Добре ж хоч хазяїну сказати не можу. Ну, нікуди вона з хазяїном не дінеться. Морда, доведеться змиритися з ситуацією. Так Васі і передай. Ви дуже правильно зробили, що прийшли до нас. Ну, ці уроди постійно з людей знущаються. А ті їм... Гроші носять на блюдечку з голубої кайомочки. Так, класика ОПГ. Головне не боятися і вчасно звернутися до органів. Не боятися важко. Але вони брата мого вбили. Тому в мене варіантів нема. Оце вірно. Око за око. Пишіть. Ми цих уродів рік вже спіймати не можемо. Всі свідки мовчать. А ви... Ви герой. Ну, менше геройство би, брат живий був би. А що писати? Пишіть все, що пам'ятаєте. Як вони вас викрали, скільки часу везли, де тримали, що чули, поки вони вас тримали. Дивно. Я з того дня майже не сплю, а зараз тупо вирубає. Ви не відволікайтесь. Я зараз каву принесу. Ну, привіт. Привіт. Давай. Так. Ну, слідів тортур наче нема. Класно, що ти жива. О, дякую. Як маман? Попустила після допиту? Які ми ніжні. Це ти ще допиту не бачив? А, мені ще лампи в обличчі не вистачало. Я думав, вона в мене відбитки пальців візьме. Хто такий, де працюєш, де живеш, хто батьки і таке інше. Ну, вибач. Та краще? Небагато. Ну, так що? Так що, ми йдемо, ну, на справу. А в тебе з родиками точно проблем не буде? Ні. Моя то Лара Крофт. У мене є інфа, що неподалік біля Києва, на Обухівській, знайшла курган. Там студенти-археологи з мого універу будуть проводити розкопки. Але вдень. А ми поїдемо туди вночі. Окей. Тільки як ти вночі звалиш? Ізі. Мамі скажу, що я в тата ночую, а йому скажу, що в подружки. Відпустить без проблем. Ах ти хуліганка. Лорік,
Мені 100 грам і пончик. Шучу. Каву самопросту без цукру. Але я б зараз щось хряпнув по такому ділу. А що це у вас, Нестор Гаврилович? Праздник якийсь? Краще. Тепер мені орден дадуть і звання. Я таку справу розкрив. Рекіт побіждён. Район може спати спокій. Ай, ти все одно не поймеш. Кава де? А я прийшов. Хотів вишукану вечерю приготувати. Так Марина клала на мої маскарпоне велике фондю. Мовляв, фіг тобі, Вася, а не сім'я. Слухай, що ти хотів? Цього слід було очікувати. Чекай, ти знав? Тобто ти знав і не попередив, так? Та щоб тобі там в лабораторії твої реактиви поскисали. Вася, от я тебе дуже прошу, а? Тільки не починай. Я тебе туди не посилав. Друг називається. Дівчонки, не сортись. Скоро будемо орден Нестора Гавриловича обмивати. Я поставляюсь. Чи вже орден даю за ораторське мистецтво? За накриття цілої ОПЕ. Ну, бачиш. Людина зранку ще кави не сьорбнула, вже орден отримала. Ну, як ти накрив то ОПГ? Зараз у мене там свідок сидить. Тир пише. Так їх 2 тижні тому з братом викрали. Ну, і хотіли бізнес віджати. А пацани в відказ пішли, типу, нічого не віддамо. Так ті придурки брата його і ухандошили. Вася, Вася, ти куди? Да, не вміє наш топтун чужий успіх переживати. Ти диви! Топтенко! Ти диви, хто до нас у ранковий час! Батьку, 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 але тішуся, але тішуся! Андрію Яковичу наше потрійне ура! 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 Топтенко, я теж радий. Ну що? Відомий широко, відомий в вузьких кругах. Начальство не біситься. Ну, не дай воно начальство, щоб біситись. Але попри те, всі ваші настанови, директиви, накази втілюємо в життя. Бо у нас є дороговказ, кримінальний кодекс і ясна зоря Андрій Яковлевич. Так, тихо, все, досить, досить, досить. Ох, попив же ти в мене кров'ю своїми каважними питаннями. І, мабуть, не змінився, ні? Учень має перевершити свого вчителя. Так, балачки на гайорці! Єсть! Молодець. А ви до нас яким вітром? А до Маринки зайшов. Привітати з посадою. О, так, її ж наче не вчора призначили. Так ти знаєш нашу роботу. Тут нема коли й поїсти. Не те, що учнів провітати. А Маринка заслужено на підвищення пішла. Вона молодець. Вона завжди була зібрана. Не то, що дехто. Балачки на гальорці! Єсть! То бачите, так за Марину тішуся. І у неї тепер свої окремі метри для начальства, всі діла. Ну, давай. А як ваші справи? У родині квадратні метри, так сказати. Таке, іншим разом. Ну, давай, тримайся. Давай. Тримаюсь. Де я дінусь? Так. Маринко, можна? Андрій Якович! Ну? Я ж всі слова розгубила. Я вибачаюсь за запізнення, але вітаю з посадою. Я дуже рада. Не міг не зайти особисто. Дуже рада вас бачити, дякую. Влаштовуйтесь. Дякую, дякую. Подарунок за мною. Ну, перестаньте, ви вже зробили. Головний подарунок, улюблений вчитель, зайшов особисто поздоровити. До речі, а що з донькою? А, все добре, росте. Зараз я вам її покажу. Так, хвилинку. О, дивіться. О, так вона зовсім доросла. Mm-hmm. Ой, а як там з Василем у вас? Ясно. Дівчинко, ти йому прости, а? Ні, не знаєте. Ну, а чого ж там не знати? Вася ніколи не жив за правилами. Для діла це добре, а... Так, ви завжди це казали. Але Вася
Не знаю, коли зупинитися, і жити з цим, повірте, дуже важко. Так, а що таке, що? Ручка не пише? Та ні, я краще піду. Що значить піду? А показання писати хто буде? Я передумав. Який передумав? Брат, кронопомста? Ви ж самі хотіли дати свідчення. Пишіть! Ну, я прийшов, думав, Нікому не можна довіряти. До побачення. Така... Я на 5 хвилин вийшов за кавою. 5 хвилин! І ваш старий муфлон злякав мені свідка. Підбирай слова, Волошенко. А як мені його називати? Майстер Йода? Що він взагалі в нашому кабінеті забув? Прийшов привітати Марину. О, так, її ж тільки вчора призначили. Може нам всім день починати з привітань начальства з призначенням? Та що казати, 30 секунд і справи немає. Засланий казачок ваш Поберезький. Ти писок стули! Ви знаєте, яка він людина? Я з Васею згодна. Мені група підтримки не треба. Тобі не треба, Андрію Яковичу, треба. Ну, в мене до цієї ситуації теж багато питань. Ти ж сам бачив, що він виходив з вашого кабінету. Він прийшов привітати Марину, чесно. Колеги, як людина неупереджена, я вам кажу. Все це виглядає дивно. От! Доведеться ініціювати в главку службового розслідування. Ясно. Службове розслідування. Вася, ти куди? Що? Гуляю, де хочу. Чи ти собі, може, кріпаків чи рабів завела? Чуєш? Вася, я розумію. Ти хочеш попередити вчителя про розслідування. Просто я дуже сумніваюся, що це якось може зашкодити Андрію Яковичу. Якщо він дійсно невинний, це буде дуже просто довести. Просто я дуже сумніваюся. І тут я сумніваюся, і там я сумніваюся. Марино, мені ці твої сумніви, як для козла блохи, ну їй Богу. У чому я сумніваюся? Щодо тебе в мене жодних сумнівів. А якщо ти щось собі там нашифрував, то це вже твої проблеми. Марино, реально, отут-от все. Шукай собі деінде кріпаків. А як тільки нас з'ясується, що Поберезький ні при чому, я звільняюся. Все. А в них що, охорони немає? Ти приколюєшся? Яка охорона? Це ж історики. Вони самі там, по суті, робоча сила фарфрі. А можливо, когось на ніч залишить в наметі. Це максимум. Ну, я розумію, що там не золото, але все одно, ну, ти ж на цьому заробляєш. Чувасний. Тримай. Оу. Оу. Вільна каса. А чого вони так швидко валять? Може, там нічого немає? Не знаю. Ну, ми все одно чекнемо. Бо, можливо, вони просто лузери, а ми красавчики. Обов'язково щось знайдемо. Андрій Якович, тихо, тримайтесь, Андрій. Тихо, тримаємось, Андрій Якович, тримаємось. Тихо. Швидка? Ножове поранення в груди. Лобановського, 126.
Річард. Що? Річард. Пане Андрій. Пане Андрій! О, май гад, я щось знайшла. Обережно? Угу. Ого. Мала. Ось тобі пруха мала. Прямо зі старту. То ми вже мільйонери? Ну, майже. В сенсі? Ну, не мільйонери, але десь з місяць чилить зможемо. Клас, давай далі копати. Ти ж моя дієрша. Прямий наказ. В тебе був прямий наказ не наближатися до нього. А ти побіг попереджати. Ти взагалі розумієш, що зараз почнеться. Дякуй, що хоч на тебе його вбивство не повісили, а могли б. Кирило Андрійович, чуєте? У мене сьогодні на руках другий вчитель загинув. Оберіть, будь ласка, на цю добу когось іншого для роздачі люлей. Розумію, в тебе горе. Мої співчуття, але давай, виходь зі ступора. Тримай. Будеш займатися вбивством Побереського. А що, Печерське УП погодилось не просто так його віддати? Ну, я з ними вирішив. За пропускою він наш, так що. Так. Ти ж все одно там копатимеш. Так хоч роби це офіційно. Дякую. Та вже місця нема. Куди догани ліпити. Марина Олександрівна, секунду. Добрий день. Добре. Вам тут передали посилку. Дякую. Боже. Це від Андрія Яковича. Що це таке? На Андріївський узвіз, схоже. Точно. Я такі штуки на Подолі бачив. Красиво. Красиво, тільки дивний вибір, навіщо дарувати київський сувенір тому, хто і так живе в Києві. Це так погано, що про засланого козачка все сходиться. Якось злякав свідка, коли засвітився в управлінні і його прибрали. Ну, відпрацював, наче. Ти дійсно думаєш, що Якович Кріт? Я не знаю. Я не хочу навіть. Чуєш, а може у нього банда була в розробці? Він прийшов розпитати свідка, поки Нестор у буфеті ляси точив і... Все одно за вуха тягну аж. Череп тріщить. Чого ж тоді свідок від показань відмовився? Я не знаю. Слухай, ми на похорон підемо. А коли? То вже сьогодні. Причина смерті ясно тягнути не стала. Андрій Яхович, вихов не одне покоління правоохоронців. Чесний, порядний, людяний. Таким ми його запам'ятаємо. Поясни мені, як це можливо. Я гадав, в системі поряднішої людини за нього немає. А що він і є? Закон і порядок. Ніхто не ідеальний. Я теж була впевнена, що ти не здатен мені зрадити, але ж зрадив. Чуєш, але знайшла час і місце. Це я ще не починала. Ти ж мене сама вигнала. Як там? В морг, значить, в морг. Вася, слухай, там люди в скорботі.
Їм не цікаво слухати, як ти влаштовуєш скандал колишній дружині. Ти ж сама почала. Я... Привіт. Волк, привіт. Маринка, а ти зовсім не змінилася. Така ж красуня. Я тебе відразу пізнав. Морда, тихо. Ти ж поліцейська собака. Морда, зараз постріляють та припинять. А чого ви тут? Не з усіма? А мені Марина вирішила чайною ложечкою мозок виїсти, а на труною якось їй незручно. Стендапер наш. Фіговий привіт, звісно, але на зустрічі випускників ви не ходите. Скільки ми не бачились, Люблю вас на птенки. Вась, а є вже інформація, хто батю так, Мішаня, тільки ти не дуже язиком плещи, добре? Є така версія, що Поберезький був крутом. У нас тут на районі банда завелася, бізнесюків пресують. Кращих традиціях 90-х. Ну, вже всі чули. Так от, здається, Андрій Якович кришував їх. Ясно. Ну, що робити? Я тобі теж секрет скажу. Ти все одно працюєш в цій справі, дізнаєшся. Я зараз у тій банді рекетирів під прикриттям. То ти... Так. Ну, і воно не зовсім офіційне, розумієш? Ми з батею разом план накидали. Чекай, так а чого він нам тоді свідка спугнув? Я не в курсі. Це в нього якась самодіяльність була. У нас план був простий, як двері. Добратися до оператора. Це пахан їх? Ну да. У нього є записи з усіма терпілами. Кінотека, блін. Реальні відеодокази. Ну а як інакше? Жертви ж мовчать. Так ти знаєш, де вона? Та ні. Цілий місяць уже по колу ходимо. Ну, як казав Андрій Якович, інколи закону треба допомогти. Морда, ну заспокойся, ну все. Вже ніхто не стріляє, все. Все, пішли. Ти серйозно? А що таке? Що мене образити хочеш? Я по-твоєму, що не схожий на бізнесячого? Ну, скажеш, є дядько, лисий, бородатий, гарний, при баблі. Ну, що вони з таким зазвичай роблять? Вони тебе викрадуть і трохи поб'ють. О, як добре. Ну, приємного мало, але якось перетерплю. Далі що? А оператор все це буде знімати. Того він і цей, оператор. Ага, зрозуміло. А він всіх знімає? Всіх. Гаразд. Як розважальна частина закінчиться, допоможеш мені звідти вибратись. Ну, а далі зорієнтуємось по місцю. В принципі, тема нічого. Реальний шанс вийти на архів з доказами. А, як в академії, чуєш? Ага. І реальний шанс кулю в лоба получить. Несторе, чуєш? А тебе мама хіба не вчила, що чужі розмови підслуховувати нечемно? Ой, сильно надо. Ви так кричите, що вас на окружній чутно. А про дозволи на оцей ваш цирк? Не чули, ні? Хто вас пустить в банду без прикриття і нормальної легенди? Нестор, знаєш? А я тобі ще одного круасана куплю. Ти диви, як на людину глюкоза впливає. Такі теми задвигає. Сказав, зробив. А не зробив, ще раз сказав. Я ж тебе знаю. Зараз. Алло, Аню. Потрібна твоя допомога. Діло вірняк. Почекай, твоє діло. Ти шухер серйозний. Ти в курсі, що в нас общак зберігається на явочки, да? Так от, хазяїн хати, старий пеньок, ні в шутку за ні мох. І може коні відбросити. Прямо зараз. І нафік воно треба, щоб якась клава із швидкої знайшла все бабло. Я можу все організувати. Давайте ми все сюди перевеземо.
Це дуже стрьомний схрон. Там куча бабла. В обичній хрущовці краще було б... Тебе не запитав. Твоє діло – організувати перевезення бабла частинами. Зрозумів? Буде зроблено. Якщо задумаєш братву наламати, я тобі яйця відріжу. Лічно. Зрозумів? Це я ж не суїцидник. Я теж так думаю. Ладно, що там в тебе, де твоє діло? Що там в тебе за Буратінка? А, так там нормальний такий запакований чувак. Завод у нього Ростислав Семчук. Семчук. Як ми його проморгали. А він тільки пару років, як усе у Львові там піднявся. Оце до столиці переїжджає. Клієнт прямо наш. Бабла Туєва хуча. 90-х нанюхав мурло. Візьмо, він навіть і не пикне. Я сам можу, якщо хочете. Дивись мені там, без головняка. Все, пішов. Ростислав Семчук. Тобтенко знов грається в копа під прикриттям. Он, Аня, не дай збрехати. Да, Аня? Ти ж знала? Тільки не треба мене вплутувати, добре? В мене своєї роботи достатньо. От поясніть мені, як він досі в органах працює? І нафіга ви всі його прикриваєте щоразу? Ну яке в біса прикриття? Взагалі, чим думали? Ви думаєте, що бандюки досі не вміють гуглити? Ображаєте. От реальний власник бізнесу. Є в єдиному реєстрі. ViewControl. Ну, просто не часто світиться. І ми зробили йому досьє з фейсом Топтуна. Оп. Семчук. А сам Семчук не здивується, що він якось, ну, не так виглядає? Та це ж лише на один день, а потім ми все зачистимо. Люди, ви мене в могилу зведете або під стечу. Де Топтенко? Вася, це вирішив прогулятись по набережній. Там його і візьмуть. Вже є наводка. У мене погане перечуття. Можна швидше? Пакуємо його. Хавало завели, пана байкову поїде. Якщо я буду ще швидше їхати, то взагалі... Он він! Тихо. Таки впустили. Чорт, Вася, ти ж ти ідіот. Чого стоїш? Телефон з собою? Дзвони Гані, хай викликає річкову поліцію, треба їх перехопити. Не встигнемо. Дзвони, я сказала! Ну що, вечір в хату, Ростислава Федоровича? А хто ви є?
Будемо вважати, що є твіновий коріш у столиці. А корішам що? Треба допомагати. Спочатку ти нам допоможеш. Бабосів насипиш трошечки. Ляма 2-3. І папери на заводик свій упаковочний підпишеш. А потім ми тобі допоможемо. До вокзалу підкинемо. В сенсі, я нічого підписувати, взагалі нічого робити не збираюся. Добре, добре. Сереженька, навчи Ростіка ділитися. Почали. Ану, Стапе. Стапе. Міха, давай, це твій клієнт. Попрацюй трошки. Почали? Давай, давай, давай. Ага. Мішаня, а щось ти погано стараєшся. Каші мало з'їв. Чи лапші забагато? За лохами не тримаєш. Та скільки разів можна повторювати? Зараз у тих придурків наша людина. Його замочать, і це буде на твоїй совісті. Та біси з ним. Ти на місце скажи, де вас тримали. Мені треба своїх звідти дістати. Мене брата вбили, а в мене дружина і діти. Я не хочу всю сім'ю хоронити, так що ментів ваших якось без мене. Я тебе зараз сама пристрелю, а дружині скажу, що так і було. Говори, де тримають заручників. Так, пацани, є ідея. Ще ми такий тарантино тут забабахаємо. Ви обидва, товариші мінти, будете битися. До кінця. Хто виживе, той піде звідси. Серега, звільни його. Давай. Ну а що? Я задовбався вже одне й те саме знімати. А зараз буде справжній екшен. Приготувалися. І... екшен! Ставлю на Мішу. Сотку на Лисого. Більше драми, більше, більше, більше драми. Давай вмаж його! Давай вмаж його, ти менше сто! Стояти, кажу! Тихо, тихо, тихо. Це явно якась недобудова або промзона. Ну, цей ЖК дуже далеко від метро. Ну, його будують так швидко, що фіг тут. Хтось буде заручників тримати. А ось тут мейбі. Колишня заброшена промзона. Це точно воно. Варіантів немає. Це Сулима. На затримання. Треба спецназ на підкріплення. А зараз ти акуратно, правою ручкою покажу, що ти зняв. Давай! О, то який ти Тарантіно? Тобі весіля знімати. Бо ти не оператор. Ти гівно. Веди в архів. Ти чув, що батько сказав? Бо зараз зі своїми шістьорками приляжеш. Хитра многогодовочка, а? Але я теж не лох. Я зразу просяк, що тобі треба, коли ти визвався общак наш перевозити. Захотів бабло наше захапати і компроматик про себе. У мене ж про тебе теж відосик є. Другу своєму розкажи. Міша, про що це він? Вась, та він спецсумпургу гонить. Нас посварити його єдиний шанс. Ти в курсі? А ну не воняй, архів відкривай. Суглоби треба? Може їх по одному прострелити. Як ти любиш, ну? Любиш кіно, мусорок? Особливо німе. Давай відкривай, кажу! Про свого друга дуже раджу. Тобі сподобається. Мішаня, ти...
вони нас викрили. Рубилово було страшне. Поки я відстрелювався, Вася захопив главаря. Потім ми пішли забирати докази на те шобло. А там засада. І по новій. І раптом Вася мене з кімнати виштовхнув. І все. Нічого не пам'ятаю. Чи то граната бахнула, чи щось інше. Вранці біля Харківської оклемався, бомжи розтрусила. Пробачте. Не врятував Ваську. Маринка. Я зараз в больничку поїду. Струс мозку явно. Потім приїду офіційно, все оформлю. Тримайтеся. Тримайтеся. Вечір в хату, дід. Я від оператора, за бабло. Вибачай, трохи спізнився. Затори. Затори то ти. То біда. І ти здоров був, Мішенька. Бо я тебе зачекався вже. Відчини! Відчини, кажу! Відчини! Нічого. Ти чого? Я з таких передряг виповзав. Чисто. Вася! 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 Що стоїте? Допоможіть! Виносьте, давайте, швидко! А я гадав, у мене собака тоді на цвинтарі гавкала, бо пострілів та трупаків боїться. А вона тебе Іуду зразу викупила, а? А? Я тобі права не читатиму, бо ти їх і так знаєш. Чуєш, а як то вона Яковича в серце ножем бить, а? Руку мені не зламай. Ти за інші органи переживай, бо є така підозра, що сидітимеш ти з тими, кого на общак підрослабив. Пішли! Пішли. Як ви опинилися в квартирі, де зберігалися гроші учасників УП? Кажу ж, був інтегрований у банду. Оператор мені довіряв і дав адресу. Я хотів забрати общак як речовий доказ. Здати в поліцію. За першим планом, вам достатньо було архівів, щоб довести злочини банди. Ну да, там усі записи катувань. Але архів згорів. Я ж уже розказав. Горів. Ай-яй-яй-яй-яй. Як в кіно. Архів бандитів згорів. Але не згоріло відео, яке записав наш учитель. Я розпитала Васю про останні хвилини Андрія Яковича. Знаєш, що він сказав перед смертю? Річард. Річард. Нічого не зрозумів. Аналогічно. Це мене муляє. Річард, замок. Стоп. Так. Ось це треба дістати. Тримай. Це флешка. А ти взагалі кіно любиш? Кіно. Ну, там детективи, фантастику. Так, подивимося і визначимося. Ну, я вистрілив. Молодшого. Старшого.
Перша дружина і двоє дітей. А що мені було робити? Він сказав, або замажешся, як всі ми, або... Да ми не маєш як виправдатись. Я не зірвав операцію. Тепер я для нього свій. Батя, я в усьому зізнаюся. Піду і здамся. Тільки давай спочатку їх посадимо. Інакше все це дарма. Давай. Але заруби собі на носі. Ніхто не уникне покарання, ні вони, ні ти. Будеш? А? Ой, ні. Краще чаю. Міша сам початку планував пограбувати бандюків. Спочатку втертися до них, а потім дізнатися про місце сховувальщику. Андрій Якович про те і не дізнався б, якби Міша банду прикрив. Вони вже потім схаменулись і згадали про свій общак. Цукру? Ні, не треба. А потім оператор записав кіно про самого Мішу, і все пішло коту під хвіст. Ага. Міша розповів Андрію Яковичу про вбивство Антоненка і про те, що це вбивство записане. Попросив допомогти. І Андрій Якович записав це зізнання. А коли Андрій Якович прийшов до нас в управління, Мішаня заліз до нього в хату і той запис затер. Але він не знав, що є резервна флешка. Андрій Якович, він був старий лис, тертий калач. Він посток позалишав. Він знав, що Мішаня в нього в хаті пошуршав. Після того він Мішаньку на розборки покликав. І Міша вбив вашого наставника. Але до того, як Міша прийшов до Андрія Яковича, той встиг Марині відправити резервну флешку. Андрій Якович, він був. Зараз наш Мішанька, о, як щебече, що соловей той. Хочу собі падли на срок менше. А можна я його трохи пристрелю? Але ви довірливий, Кирило Андрійович, як моя морда. Ні, я мав на увазі моя собака, морда. Це жарт. Ну, жарт, розумієте? Жарт. Та Туптенко, проблема ж не в жарті. Ти ж безнадійний. Ти мало не загинув. Наставник твій загинув. А знаєш, в чому проблема? У банді рекетирів і бісовому мінті в Міші Волкові. Ні, Туптенко. Причина в тому, що наставник ваш ще в студентстві заклав вам думку, що закон можна порушувати, ну, за потреби. Невже ти не розумієш, що Міша Волков такий же продукт вашого Андрія Яковича, як і ти, Василь? По-перше, дякую за гарне порівняння. А по-друге, ось такими зіпсовані продукти. Марина каже, що вже немає сил з тобою працювати. Я її розумію, бо в мене теж немає сил. Я вже не знаю, що від тебе очікувати завтра. Ви не переживайте. Я якраз хотів вам обом життя полегшити. Я звільняю.
Веня, привіт! Ти вдома? О, Господи, якби ти знав, як я стомилася. Це не конференція, а ідіотизм якийсь. Просто капець, ще й в потязі продуло. Ні, ну, звичайно, там пара адекватних доповідачів була, але ставлю сотку, навіть їм не заплатили ні копійки. Давати гроші на науку у нас все ж таки не модно. Щоб його. Веня, що з тобою? Пробач, мене нудить. Траванувся? Чи що, пішло кола? Це з учора. Я думав, гриб. Температура висока, мотило виста. Веня, Господи, тобі у лікарню треба. Чорт, чорт, я завжди казала, що робота це радіація, то добра не доведе. Господи, Веня, ти завжди був такий обережний. Алло, у мене чоловік помирає. Записуйте адресу. Веня! Знищ не потріб, витопчи зло. Така твоя робота, скільки би того зла навколо не було. Зникнути на цім шляху можна без вісті, якщо ти є нищитель нечистої совісті. А як хотілося би прокинутися там, де за смарагдовим морем золотий лиман. Викликала? Так. Чергово передав дві заяви. Шахрайство з кредитом і загублені документи. В реєстрі вже є? Бери в роботу. Серйозно? Марина Олександрівна, нічого не забули, ні? Марина Олександрівна, взагалі-то я звільнився. А хочеш дружню пораду? Ану. Прочитай закон. Ну, у вільний від звітів час. Ти не можеш відлинювати від роботи з аргументом «взагалі-то я звільнився», поки не відпрацюєш визначений законом термін. Взагалі-то? А, вибач. Алло. Добре. Що сталося? Не сиди. Від радіаційного ураження загинув вчений Інституту фізики ДАН України. Фактично, смерть настала у нього вдома. Але початок трагічні події беруть у лабораторії радіаційної фізики, де вчені експериментували із радіоактивними речовинами. Який рівень ураження та чи існує небезпека для населення, наразі невідомо. МНС і мерія коментарів не надають. Можливо, просто бояться. Все. Почалося. Це клятий Чорнобиль. Капець. Слухайте, може поліція нас хоч чимось порадує, наприклад, тим, що знайде і покарає винуватців? От що ви повинні робити в такій ситуації, а? Ну, радіація взагалі-то не наш профіль. Зробимо все, що можемо. Сподіваюся. І кожної години доповідати мені. Ну, ви все самі чули. Давайте. Роздавайте завдання патрульним операм. Починаємо. Ні, ну це реально не наш профіль. Що шукати? Волошенко. Давай для початку дізнаємося, що у них в інституті є. Підніми звіти по радіоактивних матеріалах. Топтенко, на тобі співробітники. Все. Працюйте, чекаю результатів. Василь Іванович. Тихо, морда. Я тут одним вухом почув, що ви, типу, звільнились. Ну, це ж якась фігня, правда? Це ви просто, щоб Марину Олександрівну налякати? Ага, її не лякаєш. Ти бачив, як вона заяву підписала? Так, От спочатку морда, а от потім я. Ходи, ходи, ходи. Ходи, мала. Василь Іванович, так а куди ж ви тепер? Куди я тепер? Чуєш? Нікому не казав, але тобі скажу. В кримінал подамся. А чо? Ментовську кухню я знаю. Але от наркобароном, кілером чи ділером ще не вирішив. Василь Іванович, новий пранкер. Всіх розвели, а я вас розкусив. Якби Топтун збирався йти, в нього був би чіткий план. Так, коротше, Грицько, ти справою займися. Ти про зірку поли номер 2 чув? Та чув, я думав, ми з вами. З вами? Ні. Давай йду до дружини загиблого, а ми з Волошенко в інститут.
Чуйся, де той Волошенко? Він що, там круасан на підлозі знайшов? Ну що, може звалимо з фізри? В кофійню, все одно останній урок. Чорт. Так що, я пригощаю. Офігеть, звідки? Дані на склад загнав, прикинь. Блін, хто ти, Лара Крофт, і куди ти діла мою Ніку? Ой, не будь занудою, Поль. Пішли, поки урок не почався. Спалять. На кого вони шиють, а? На дітей чи що? Все чисто. Стопе, менеслички. Що значить чисто? Я цей костюм цілу годину одягав, а? Ну, може, хоч трошки фонить, а? Ну, на верхньому одязі загиблого фон крапаль підвищений. Ну, то таке. Якщо цю штуку на сонце винести, то й вище покаже. Ага. Ну, так, джерело не в квартирі. Це логічно. Треба шукати не на кухні, а в лабораторії. Тримайте. Майоре, ви не пробували костюм спочатку розстібнути? А ти такий розумний. До побачення. Веня був професіоналом. Він дуже обережно працював з ізотопами. Ніколи не повірю, що він випадково отримав дозу. Окей, якщо не випадково, може це була диверсія? Чи його хтось так вбив? Не знаю. Те, що у мого чоловіка був важкий характер, це правда. Він різко говорив з колегами. Міг дістати кого завгодно, капець як. Теоретично. А практично і гадки немає, я з ними не працювала. Якщо чесно, я взагалі думала, він від інфаркту помре. Все життя каву глушив літрами. Все перевірили, можете повертатися. Дякую. Звісно, я знала професора. Я всіх тут знаю. Тобто ви місцева Марія Кюрі? А не боїтесь, як вона від радіації тойво? Ну... Я працівник кафедри радіофізики, і вирогідність, як ви сказали, тойго від радіації не така вже й висока. Ага. Ну, у нас стара система безпеки, але вона робоча. Ніякої випадковості бути не могло. Ваш покійний колега з вами, мабуть, погодився. А скажіть, у вас тут є склад радіоактивних матеріалів? Ну, як ви думаєте? Звісно, є. Ви взагалі знаєте, що таке ізотопи? Здогадуюсь. Ну так от, в основному ми готуємо розробки для медиків, для радіотерапії. Це радіаційний йод, технецій тощо. І у Вакулко був доступ до всього цього? Ну а як же? Він проводив експерименти з Каліфорнії. Це дуже дорогий елемент. І в нас його буквально кілька міліграм. Використання строго контролюється, усе під запис. Тобто використання радіоактивних матеріалів у вас строго відстежується і записується? Так, у книгообліку. Це все? Я можу йти? Мабуть, ні. Розумієте, справа в тому, що я страшенно цікавлюся фізикою. Я помітила. Так. Дуже хотів на фізико-математичне, але тато з мамою, як дурачка, на юридичне віддали. І я б з задоволенням продовжив би з вами цю бесіду десь за філіжаночкою кави. Ну, взагалі мені треба йти, але якщо ненадовго. Ненадовго. Я просто не знав, що не тільки фізика така цікава наука, але й фізики можуть бути такими цікавими. Давайте продовжимо нашу бесіду. Тут за рогом є прекрасна кава. Ходімте, ходімте, ходімте.
Ви навіть не уявляєте, що це за чудо – адронний колайдер. Я так мрію хоч раз попрацювати в ЦЕРН, зробити записи з детекторів елементарних часток. Слухайте, ви так пристрасно та цікавезно розказуєте про фізику. Все-таки хочеться спинитись більш детально на ізотопах. А, чекайте, чекайте, ще до них дійдемо. Я закінчу про колайдери. А взагалі це так сексуально, коли чоловік цікавиться наукою. Я такий сам от себе в шоці. Так от, їх всього 7. І, на жаль, поки що жодного в Україні. D-A-F-N-E в Італії, Super K-E-K-B в Японії, R-H-I-C – Штати, 2 в Росії, 1 в Китаї і… Чекайте, я не могла забути. Та нічого страшного. Всі інколи щось забувають. А скажіть, до речі, оцю книжку обліку. Хтось міг забути записати, які він брав ізотопи, де і коли? А? А, так це Люда, лаборантка. Вона нещодавно забула. У вас такий погляд. Від вас нічого неможливо приховати. Я не хотіла про це розповідати, бо... знала, що у них з Вінією був роман. А я вмію берегти чужі таємниці. Я тут живу неподалік. У мене дуже багато книжок з фізики і... кава є. Перепрошую, з вашого дозволу. Алло, Грицько, чуєш? Є інфа по нашому професору. Угу. Зрозумів, щас питаю. Ксенія, мені дуже жаль, але... може, ви помічали... коротше, у вашого чоловіка був хтось на стороні? Ви маєте на увазі... коханка? Так була. В інституті. Людочка чи Любочка, як там він її називав. І ви спокійно з цим жили? А що в цьому такого? Я на конференцію у Дніпро теж не просто так їздила. У мене там коханець. Ревнощі не шукайте. Ми завжди так жили. Якщо би я Веню і вбила, то лише за те, що він... нестерпно хропів. Але ж не вбили, да? Вбивство – це злочин. За тебе руші легальні. Я вибрала менше зло. Ларисю, чуєш? Та нам вейбутерів вистачило. Ну все? Більше ніяких бутерів. Шеф розщедрився на мультиварку. А в неї такі режим випічки. Тож сьогодні в меню мій фірменний яблучний пиріг. А можна туди вина червоного плеснути? Від радіації полезно. Та ну вас. От побачите, попробуйте, забудете про свою радіацію. Так, коротше. МНСники не знайшли в інституті конкретного джерела радіації. Так що було це витіком чи ні, сказати неможливо. А я дещо цікаве знайшов, коли копався в книзі обліку. Ану, дай здогадаюся. Людочка забула записати радіоактивний йод-131. Як ти б знав? Я півдня бумажки копирсався. А все дуже просто. Година розмови з прекрасною дамою і горнятко кави. На коханку дружині по барабану. Каже, що через таку фігню вона не вбивала. Дивно. А то ж убивці зразу в усьому зізнаються. Семен. Ти з Любочкою говорив? Ага. Так мені там і відкрили. Угу. Так може вже все місто треба евакуювати нафіг? До речі кажучи, у моєї тітки сусід був. Так він ліквідатором ЧАЕС. Так він за 2 місяці хапанув так, що... все, не стало. Так, відставити паніку. Та я не панікую. Та... лічильник за межами інституту не фонить. Аня дзвонить. Алло? Ні в кого немає ознак променевої хвороби. Це може бути просто вбивство.
яке маскують під витік радіації. Ага, дякую. Тут це Аня дещо знайшла, і це повний капець. Зафіксовано багато звернень до поліції МНС від громадян і лікарів. Поступають нові люди з тими ж симптомами з інституту. Ну, в тому числі і коханка Вакулко. Симптоми усіх такі ж, як і в загиблого: нудота, слабкість, кровотеча, ураження шкіри. Усіх променеві хвороби. Що ти там казав, Шерлок? Не утічка? А може все-таки да? Так МНСники сказали, що все чисто, нема слідів. Значить, все тупо по-бистрячку ліквідували, щоб голови не полетіли. А наслідки, он вони, вилізли. Йо-моє, на що я ті папірці трогав? Волошенко, ти дурний? Чи да? Ніякого було там ліквідувати. Ми ж перевіряли всю ніч. Нікого не було. А утром все, шухер почався. Ага. Так, звичайно, фігово, що людям стає гірше. Але якщо б їх зараз могли врятувати, це ж все одно на все життя. Та що ж сталося з тим грьобаним інститутом, скільки народу постраждало? Все? Так, все, я втомився. Все? Оп. Ну що, коли ми знову туди поїдемо? Я вже ні про що не можна думати. Ну, не знаю, бейб, я б другий раз туди не ліз. Чого? Ну, археологи ж то просто помітили, що ми там копали. А значить, будуть нас чекати. Краще шукати новий курган. Бачиш? Це на щастя, ми знайдемо живого фараона. Але у скіфів не було фараонів. А ми знайдемо і отримуємо за це Нобелівку. Але історики не отримують Нобелівки. Окей, ми знайдемо живого фараона і отримуємо Нобелівку з біології. Не знаю. Ну, пліз. Ну, добре, добре. Правда? Правда. Але будемо супер обережні. Добре, добре. Ніхто нічого нового нам не каже. До Любочки в лікарню не пускають. Треба шукати нові версії. На новій версії треба час. А нас пресують так, ніби ми все життя фізиками-ядрочками підробатували. О, Волошенко, ну не нийте як зуб. А прискорюйся, як частка в колайдері. До речі, я через тебе не можу нормально звільнитись, ти знаєш? Вісомий аргумент? Очі мої тебе не бачили. Хлопці, в мене для вас подарунок. Випадок на Крюковщині. Молодий хлопець, ну, всі симптоми променеві, але розмовляти може. Но. Но. Краще казати, але продовжуй. Він ніколи не працював в інституті. І навіть не міг наблизитись до лабораторії. Пробило його по базах, безробітний, в центрі зайнятості на обліку. Ну, в держзаклад його не найняли б. Є у мене одна версія. Знаєте, скільки коштує це їхній Каліфорнії? Так і думав. Декілька мільйонів баксів за грам. Ого. І у світі його синтезують всього 150 міліграмів на рік. Якщо у загиблого були канали ринку збиту, то там такі гроші, що наркоторговцям і не сняться. Може, цей Каліфорнії хтось хотів сперти, а загиблий мішав. От його і прибрали. Тобто цей хлопець з Крюківщини міг бути посередником? Або кілером. Отруїв Вакулку, не розрахував, ціпануло інших і сам отримав дозу. Нестор, ти красава. Я перевірю. Чекай, а... А ж це я! Офігеть!
Як ти, пацане? Бувало і краще. Ну, розказуй, на що ти в ту лабораторію вліз. Цікаво стало? Нічого цікавого. І нікуди я не влізав. Я піцу в цей гадюшник привіз. І куди ходив? Нікуди. Я внизу її передав. Тільки каву взяв в їдальні і поїхав далі по заказах. Каву, кажеш? Вакулко теж каву літрами любив. А хто? Забий. Я кажу, кави треба менше гатити. Вмирають одні. І спробуй мені тільки не одужати. Давай. Слова хлопця перевірили. Він дійсно неофіційно працював кур'єром. Олег поїхав перевіряти інститутську їдальню. Потерпілий сказав Василю, що пив там каву. А що Василь? Не продумав звільнятися? По-моєму, не може дочекатися. Шкода. Я розумію, він тебе дратує. Мені теж з ним складно, але маємо визнати, він класний опер. Ось така складна ситуація. Так, слухай. Яка ще машина? Та що у вас? Добре. Дякую. Так. Що трапилось? Із мерії дзвонили. Треба їхати на ток-шоу, давати якісь пояснення щодо ситуації. Я ж не депутат який, щоб язиком по телеку чесати. Слухай, я думаю, це правильно. Зараз потрібно говорити. Тиша провокує паніку. Людям потрібно дати хоч якусь інформацію, розумієш? Ну, тож. Пішли. Як у госмісі, а? Ілон Маск. Радіоактивне еспресо? Янусік, а у тебе банального дозиметра нема? Олешка, ми взагалі-то в морзі. Це що тобі, база ядерних дослідів? Та надінь нормально костюм, як на корові сідло, чесне слово. Слухай, я тільки знаю, що цілий день в той костюм впихуюсь да випихуюсь. Довбаний скафандр. Олешка, радіація – це серйозно. Захочеш мати дітей – не в таке впихнешся. Та ти що? Я й не знав, що ти збираєшся гніздо вбити. Розслабся. На тебе в мене таких планів немає. Чого це? Ти вважаєш, я буду поганим батьком? Слідів радіації в каві немає. Взагалі. Слава Богу. Рентгенівська плівка не просвітилася. Фу, слухай, ну це ж логічно. Буфетниця не захворіла. Жива, здорова. І нашим дітям нічого не загрожує. Ну, взагалі-то я і сам міг доїхати. Ну, я людина маленька. Мені сказали привезти. Я привіз. Так, а руки, куди мені дівати? І галстук до себе чи до себе? Від мене. І обличчя простіше зробіть, щоб люди вам повірили. Що? О, так краще. Ну, ладно. Так, супер. О, ти тут. Михайло Марковичу, тоді я поїду. З мене на сьогодні слави вистачить. Все погано? Щось знайшли? Взагалі нічого.
Але пресі потрібна свіжа кров. А я не хочу бути розіп'ятим хлопчиком. Краще я звалю, поки дають. До побачення. Я на зв'язку. Да, на зв'язку. Сідай. Доброго дня. Готові? Доброго. Пишемо. Супер. Київ накрила хвиля паніки. Чи загрожує нам другий Чорнобиль? Прояснити ситуацію з радіаційним фоном ми запросили заступника мера столиці та представників влади. Дорогі кияни, хочу вас запевнити, що в нашому славному місті Києві, який знаходиться на річці Дніпро, кожен із вас може жити тут в повній небезпеці. А, в безпеці! От, в повній безпеці, тому що наші служби працюють, стараються, шукають і нічого знайти не можуть. От. І все це робиться заради вас, щоб ви жили в повній безпеці. У мене все. Вітаємо і підтримуємо слова пана заступника мера. І дійсно, громадянам нема за що хвилюватися. Лікарні наші не так наповнені, як розповсюджують деякі недоброзичливі ЗМІ. І взагалі, уявіть собі, ми ще не знаємо, від чого лікуються люди у цих лікарнях. А може вони лікуються зовсім від інших проблем, ніж ми будемо сьогодні обговорювати, а? Що відбувається, ви можете пояснити? Так, тихіше, тихіше. Дозвольте, я скажу. Наразі шпиталізовано 9 осіб. Всі постраждалі мали безпосередній контакт з радіоактивними речовинами. Це їхня робота. Але жодних ознак витоку радіаційних елементів в місті не виявлено. Радіаційний фон в межах звичайної норми. Вась, ну хорош. Ти ж не серйозно зі звільненням, а? Тим більше там у шефа щось із Мариною намічається. Ти ж не залишиш все на самотік. Мені по барабану. Я заяву написав, Марина її підписала, скоро підпише і твій шеф. Так що я вільний, як орангутан у Карпатах. Абсолютно. Хватить стоять на душею. Ще не готово. Тиша породжує паніку. А паніка зараз киянам не потрібна. Я, як голова Голосіївського управління поліції... Запевняю, в моєму районі, в Інституті фізики, жодних витоків радіації не було. Це підтвердили колеги з Міністерства надзвичайних ситуацій. Але я хотів наголосити на те, що ви не думаєте, що співробітники Міністерства надзвичайних ситуацій погано працюють. Зовсім ні. Але я запевняю вас, коли ми дізнаємося, звідки йде очаг розповсюдження цієї гідоти, ми обов'язково повідомимо вам. І ЗМІ, ми всім розкажемо, у чому тут справа. А? Прошу дотримуватися спокою. Бігти в бункери, поки нема потреби. Іноді все виявляється не тим, чим здавалося раніше. Що? А Кирило геній? Дякую, друже, за підтримку. Янусик, Евріка. Все не так, як здавалося. Угу. О-го-го. Ну так це все пояснює. Олешка, ти просто топчик. Може, дарма такий генофонд пропадає? Та 5 сек зараз зроблю. Давай. І так, колеги, давайте складемо 2 і 2. Буфетниця, яка нібито контактувала з радіаційною речовиною довше всіх, жива і здорова. В
каві ми не знайшли радіації. А в інституті яскравих слідів теж. А чи взагалі ми взяли, що це радіаційне отруєння, а? Ану, згадайте, що викликає у нас симптоми, схожі на гостру променеву хворобу, а? Я сподіваюся, питання риторичне, і ти на нього відповіси сам. І правильна відповідь – солі важких металів. Ну, наприклад, талію. Це все пояснює? Я попросив Яночку, вона все перевірила, і я виявився правий. Всіх отруїли талієм. А отрута була у кавомашині. Медики дадуть всім хворим берлінську лазур. За добу всі одужать. Але навіщо це все? Конкретну людину так не вб'єш. Ну і це теж правда. У будь-якому разі, з кавою контактувала тільки буфетниця. Її треба затримувати. Олег, браво, я вражена. Я теж під кожним словом підписуюсь. Залишаю тебе тут, Мариню, зі спокійним серцем. На розумного Олешку. Ася, чесно, ти дістав нити. Хто? Да, ти. Ну потерпи, потерпи ще декілька днів. Ти поліцейський чи першокласний? Ну супер. В поліції з'явилася нова інформація. Жодного витоку радіації не було. Всі постраждалі отруїлися. Поки більше інформації дати не можу, йде робота. Кирило, ти що, з глузду з'їхав? Ми ж знаходимося на прямому ефірі. Йому казали, що не можна, щоб був виток будь-якої інформації. До речі, пане Кирило, а розкажіть подробиці, що там виявилось, а? Постраждалі отруїлися талієм. Талієм. Час від часу не легше. Люди добрі, ви уявіть собі. Ми ж з вами думали, що у нас рванув новий Чорнобиль. А у нас київська отруйниця. І джерело небезпечного талію знаходиться саме в інституті? Однозначно. І таким небезпечним виробництво не місце в межах міста. Я особисто подбаю про те, щоб життя і здоров'я киян було в нормі. А як тільки ми вирішимо це питання, ми обов'язково вам повідомимо. Господи, який позор. Я б ніколи, ні за що. Я в цьому інституті все життя працюю. А скажіть, ви відходили кудись від свого робочого місця? Ну так, звісно, там в туалет, в підсобку. А пригадайте, був хтось чужий, крім кур'єра в той день? Ну так, був мужчина один такий, видний. Ну, і як він виглядав? Ну, дядько гарний, мені сподобався. Давайте зараз підемо, зробимо його фоторобот. Я боялася, що інститут закриють. Ну хто ж знав, що мене першу звільнять? Вони будуть думати, що це я їх потравила. Ой. Ходімте, зараз заспокоїмося, вип'ємо води, давайте. Побережно тут. Вибісив мене цей радник мера, якусь істерку розвів. Він справді якийсь недалекий. Що у нас, буфетницю затримали? Так, але виявилося, що в буфеті, окрім постраждалого кур'єра, був ще один сторонній. Ось портрет. Але ти знаєш, шукати по фотороботу це. Це ж водій, який мене на ток-шоу віз. Я його знаю. Є інформація про водія. Пилипенко Дмитро Ігорович служив, ну а потім комерційні охоронні структури, ну класика жанру. Так, не тягни, давай адресу. Да, капітан Отоптенко.
А він точно буде тут проходити? Грицько, коли ти вже навчився зі свідками розмовляти? Ти пам'ятаєш, сусідка казала, що він щовечора гуляє в цьому парку. Слухай, чого ти взагалі зголосився геройствувати цього разу? Сидіти, морда, сидіти. Ну, ви звільняєтесь? Нам тепер якось самим треба це все розрулювати, без вас? Чекай, чи що зараз на мене? Образився? Та ні. Я ж не ваша дівчина, щоб на вас ображатися. Ту-ту-ту. Вон він іде, дивись. І в нього ствол. Значить, буде шмалять і когось обов'язково зачепить. Значить, будемо брати його на хаті зі спецназом та іншою веселухою. Або ні. Мордарю, дивись, який кобель симпатичний. Бачиш мужика? А ну давай, тащи їх туди, чуєш? Давай. Арні, стоять, зараза! Але ти розумний, Грицько. Ага, Ані, це скажіть, вона не вірить. Ну що ти як озабочений, бігаєш за кожною шалкою, а? Пішли, я кажу, пішли. Тихо, дядько, ти що, покинь зброю, ти що? Стаття 348, на що вона тобі? А хай мене спочатку спіймає. Тихо. Пакуй його, пакуй, пішли. Ред. Нам ще собак шукати. Я нічого не знаю. Шеф приїхав на перевірку. Я в буфеті, попив чаю. Добре, що не кава, бо сам отруївся. Що ж, дядько, на що тобі треба? А? Чуєш, що кажу? Страждати за чужі гріхи. Тебе ж маніяком виставлять. Проклянуть. Будуть вимагати розстріляти, як київську отруйницю. Що? Ну, була така в 80-х. Ти молодой, ти не пам'ятаєш. Зате родина в шоколаді. А через пару років вийду за добру поведінку. Так що да. От такий я маньяк. Не люблю людей. Захотів всіх потравити. Наш добрий знайомий і роботодавець цього отравителя вже хотів закрити інститут. А радник мера? Угу. І по офшорним рахункам знаєте, чим його пов'язують? З цією будівельною компанією. А я все не міг зрозуміти, чому це він так істерить, замість того, щоб заспокоїти населення і пресу. Інститут майже в центрі Києва. Територія здорова. Можна його знести, а замість нього елітних висоток понатикати. Ну, виконавець замовника не здасть. Бач, гарно заплатили. Не знаю. У мене дуже, дуже фігове перечуття. Чекає, вони звалили. Ну, гаразд. Але дочекаємося, доки стемніє. Добре? Угу. Перепрошую, що зібрав вас так екстрено, але самі розумієте, ситуація вимагає швидкого реагування. Але тепер ми точно знаємо, що сталося. Чого боятися, киянам? Радіації чи отрути? Ні те, ні інше. Це був замовний злочин. Рейдерська атака на інститут. Ми вже взяли виконавця, він здав замовника. Ним виявився його роботодавець. Працюємо.
Саша буде сопротивлятися? Ну, якщо розумний, то не буде. Приготувалися. Давай скоріше. Відіруємось. Позолочу. Навіть вашим внукам вистачить. Та ми поняли, шеф. Не хвилюйтесь. Вони на своєму кориті все одно нас не догонять. А куди їдемо? На Білорусь. Хорошо, що я віжок форсанув. Давно вже казав же шеф, а то все булки м'яв. Так би зараз упустили. Семен, давай потім побалакаємо. Давай притискайся до нього збоку. Притискаюсь. Швидку мені. Ой, дивіться, який артист умирає. Шановнички, не розплещіть, бо вам ще в тюрмі в самодіяльності біля параші грати. Добре? Ага. Тихо, без фокусів. Я кажу, без фокусів. Руки! О, як добре. Ага. Тихо, тихо, тихо. Стоїмо, дивимось на мене. Ось як добре. Ось як гарно. Пішли. Сідаємо, сідаємо, шановний. Сідаємо. Ногу забрав. Викликай швидку. Поняв, робиться. Хей. Так, всім стояти. Викликаю поліцію. Стояти, сказав. Все добре, все чудово. Не треба поліцію, окей? Будь ласка, дуже прошу. Таня, ти що не робив? Ой-ой. Чорт, ми людину вбили. Роби щось, роби щось. Окей. Він живий. Треба терміново в лікарню. Ні, не можна, він не здасть. Ти нормальний? Радника мера Талія не знайшли, але забрали телефон і вийшли на піарщика, який за замовленням шефа розкручував історію про радіаційну загрозу від інституту. Піарщик розколовся? Так. І блогери, яким він платив, чуєш, чергу вишикувались. Щоб тільки від нього відкараскатись. Йому ж було все одно, кого труїти. Зазіхнув на землю під забудови. І чим більше постраждалих, тим краще. ЗМІ все рознесуть. Наталії ідеальний варік. Коли все знаки променеві, постраждалі тільки з радіацією працюють. Спасибі Олегу. Ну, я кур'єру, що кави попив. Так. Чуєш, Мариню? А я тут помітив нестиковочку. А скажи, а чого ти Кирила не довбеш за цю брехню? Ну, за навішування лапшу журналістам про те, що виконавець дав замовника. Влаштовування провокацій. Чого я у тебе за все вигрібаю, га? Ну, ти ж звільняйся. Тепер Кирило буде робити твою роботу замість тебе. Брехати і провокувати. Вась, ти все точно вирішив? Будеш звільнятися? А ти дійсно хочеш, щоб я залишився? Нарешті цей кошмар скінчився. Наше побачення в силі? Я тобі не брат, ти мені не сестра. Між нами інколи буває напруга гостра. Серед усіх витрат ця незгасна гра. Ми наче Бонні і Клайд або клан Коза Ностра. Я зберігаю все, що переміг з тобою. Мій корабель твій парус несе, і ми як воїни здамося без бою. Шари нашої щільної сфери захищають цей світ від омани. Розсипляться попелом всі люцифери, бо ми є кохання. Thank you.
життю, блін, датчик не фричить. Що вони там возяться? Якого біса? Не дергайся! Удачі! Попалась, пташечка. Богдана Борисівна Мірошник. Вас затримано за спробу озброєного пограбування. Права ти і сама знаєш. З другою ходочкою. Бач, не гірше, ніж саптуном відтягнулися. Сідай давай. Що, не так приємно, як бабки слюнявить? Знаменита невидимка, очам не вірю. Ти ж кажеш, зав'язала. Так і є. Ага, так воно і видно. Сідай давай. Чого так довго? Ти ще завтра приїхав. Так ласточка ж підбита після тих гонок за тим радником мера довбаним. Глушитель накрився повністю, реве. Ну що, діло розкрили, полетіли, пацани? Ага. Учись, Григорій, поки я живий. Це називається превентивні міри, а не так, як твій топтун ловити вітра в полі опісля. Цім шляху можна безвісті, якщо ти є нищитель нечистої совісті. А як хотілося би прокинутися там, де за смарагдовим морем золотий лиман. Чого це не світ, не зоря? Вхід тільки родичам. А я... Це мій хлопець. Хлопець? Чи не ранувати тобі романи крутить? Наступного разу приходь тільки у години відвідувань. А тобі я зараз сніданок принесу. Ромео! Ти як, норм? Я хвилювалась капець. Ну як, норм? Ну таке... Спасибі, що живий. Взагалі, якби ви мене там кинули, то все. Спасибі тобі. А взагалі, я так подумав, якби не ви, то я був би нормальною, здоровою людиною. А тепер все. О, ось і сніданок, голубки. Тобі булочка тримай. Дякую. А тобі кашка. А де моя булочка? Ви хочете, щоб я до цієї каші звикав? Так а чого до неї звикати? Не встигнеш звикнути, як тобі. Годі вже про погане. Все можливо оминеться. Лікарі кажуть, що надія є. А ще лікарі кажуть, що в такому стані потрібні хоча б якісь позитивні емоції. Ну, там, смачненьке щось. А що ти любиш? Я ж можу приготувати. Лазанню люблю. Слабо? Не слабо. На, поки перекуси. Тебе ж легкий струс. Ти чого оце дівчину лякаєш? Не бачиш, що вона переживає? Угу. А я маю до цього звикати. Ну, один день міг би й поїсти, нічого тобі не сталося. Як один день? Ну, тебе сьогодні виписують. Як сьогодні? Ні, мені ще треба полежати. Я буду їсти цю прекрасну кашу. Ну, будь ласка. Я ж бачу, що ви добра людина. У вас очі добрі. А знаєте, ви скажіть лікарю, що мене... Нудить. Я ходити не можу. Будь ласка, декілька днів. От молодьош.
Ну що, дорогуша, закінчились твої гастролі? Скільки ти в прошлому турі банків бомбанула? Нормально наварилися, да? На що потратила? Один. Інший суд не довів. І я своє вже відсиділа. Значить, ще посидиш? Як ти по тим стінам лазиш? Ти що, гімнастка? Гражданочка! Це допит! Відповідає нормально! Так, я займалася спортивною гімнастикою. Да. Молоде дарування, а пішла по наклонної плоскості. Відпустили по УДО за хорошу поведінку на свою голову. 5 років. 5 років нічого чути не було. І на тобі зірвалася. Що тобі вдома не сиділося? Сиділося. Я ж казала, я зав'язала. Хотіла родину, нормальну роботу. А, та не сталося, як бажалося. Як то кажуть, скільки вовка не годуй. Чи хто ти нас там? Молода вовчиця? Хоч би про доньку подумала. Ви не слухаєте. Та я манав. Мені твої життєві труднощі до одного місця. Справа ясна, можна передавати прокуратуру. Черговий! В КПЗ. I'll be back, baby. Пішли, пішли. Хто така сволока, хто така розумна? Доброго дня. Тихо, Морді. А куди це ти так на легкому зібрався? А Морді потрібно свіже повітря. І моїй Морді, до речі, теж. Та, Морда, та. Ану. Хочу провести передостанній день на роботі з користю. А звідти хто буде дописувати? Я тебе без них не відпущу. А чого ти зразу не кажеш, що не хочеш мене відпускати? Ото звіти, шміти. Чуєш? А коли тобі їх читати? Ти весь час на побачення бігаєш. Він тебе, до речі, водить переважно в кіно на артхаус чи в гастробар на Волові чи Тельбухі. Вася, то, чим я займаюся в свій особистий час, тебе не стосується, щоб звіти до кінця дня були в мене на столі. Тоді нам по дорозі, але до кінця робочого дня. Слухай, якщо ти чекаєш, що я буду тебе вмовляти, зупиняти, то не дочекаєшся. Управління без тебе не розвалиться. Знаєш, Нестор дуже хороший слідчий. Нестор? Нестор. Алло. Мамо, розкажи, як готувати лазанію. Ніяк не в'їду. О, це в тебе дитя цілий день голодний ходить, а ти по рістиках шастаєш, та? Я на гучному. Привіт, пап. Привіт, дитя. Ніка, навіщо тобі лазанія? Там в холодильнику повно котлет. Я хочу ввечері тату порадувати. Ну, в інтернеті подивись, там є рецепти. А на твою долю робить? Чи ти знов у рістику вечеряєш? Ніка, давай пізніше поговоримо. От тобі і відповідь. Я пішов. Так, стоп. А звіти? Так Нестор же ж. Ну ти сама сказала, Нестор у нас і бандюків ловить, і звіти пише. Йому те все, як дурню згори скотитись. Морда! Прошу, пані. Прошу, прошу. Підстава. Руки. А,
Можна води, будь ласка? Щось погано стало. А ти раніше сказати не могла? Ну, добре. Чекай. Акціон Великої Щедрості вже закінчився. Тобі ось мультиварку купили, а мені навіть на глушитель не положено вже. Так тобі ж тільки двіжок недавно форсірували. Слухай, ти взагалі не рівняй. Мультиварка – то пироги для всіх, а твій глушитель – то тільки для тебе. І де ж ті пироги? Нема. Он, Нестор поїв. Хто б сумнівався. Волошенко, тобі що, Боженька замість совісті апетиту підсипав? Дай хоч спробую. Сьома. Я свою совість в сьомому класі на пиріжок з капустою поміняв. Воно і видно. А оце мій бонус. Я таку справу розкрив. Осталось тільки папірці позаповняти. Так може ви би за Василя Івановича звіти понаписували? А то його без них не відпустять. Що, теж дочекатися не можеш, коли Топтенко звалить? Господи, як гримнуло. Вибачте. Хіба то гримнуло? От в мене глушак гримить, а то дійсно. А це так. Сінічка цвірінкнула клювіком. Ну то що далі? Може, якихось ваших підозрюваних пошукати? Мої всі підозрювані в КПЗ сидять. Так що відпочивай, Гриня. Що там ще? Мірош не втекла! Сьома! Як, Марина, ніяк. Вона собі нового кобеля знайшла. Куди? Я знаю, куди я. Що мало управлінь поліцейських в Києві чи агенцій детективних. Добре, ти мене вже... Іди пограйся в неполіцейську собаку, ходи. Погуляли. Так. Так ви мені хоча б фото цієї невидимки скиньте. Ага, давай. Ух ти ж! Невидимко, то яка зустріч. Тільки про тебе згадував. А чого ти раптом знову почала? Ти вже зав'язала, чуєш? Ну ти ж була без зброї, нікому нічого поганого не вчинила. Пішли зі мною. Пішли. От і добре. У мене просто немає вибору. Тихо! Він коляску вкрав! Вкрав. І з'їв. А ти що лежала? Чого ти мені не помогла, га? Морда. Щось ти загралась в неполіцейську собаку. Ай, я ж тобі сам сказав, бути неполіцейською собакою. Ну йди вже сюди, йди. Як можна було так розслабитись? Ти не знав, з ким маєш справу? Чергових взагалі звільнити. Вона просто вийшла! У нас тут управління чи прохідний двір? Шеф, ну вона ж не просто так невидимка. А я тобі про що? Ти ж знав! З тобою ясно. Вася, ну від тебе я не очікував. Ну як ти міг її прогавити? Так що я мав? Стріляти? Хотів поговорити. Поговорив. Якщо не вмієш розмовляти з жінкою, не починай. А про яку саме ви зараз жінку? Нам пофіг. Все одно звільняюсь, піду пістольки попишу. Стояти! Я тебе не відпускав. Ну, які тепер ідеї? У Дани маленька дочка? Вона обов'язково до неї повернеться. Можна послати туди наших. Дійте.
Не можу повірити, що Вася йде. Без нього в управлінні буде якось не так. Ну, мені пофіг. Хай йде. Я в Нестора буду вчитися. Він теж крутий. Знаєш, в чому прикол? Ти навіть коли злишся, кажеш, як Вася. В смислі? Мені пофіг, я піду. Мені пофіг, нехай йде. Ну, а ти сама як, розстроїлась? А який сенс? Я ніяк не можу вплинути на це. А Марина могла б вплинути. Слухай, може, поговори з нею? Хай вона його з відділку не відпускає. Ти приколюєшся? Типу того. А ви розлучилися з чоловіком через мене, і тому Вася йде. Зробіть так, щоб Вася не йшов, так? Ну, можна не так буквально. Угу. Ну, прикол. Що це за дешманська піца? А їй як Дід Мороз. Повний мішок купив. Ну я ж не знаю, що вона любить. А їсти їй же ж треба. Багато не з'їсть. Все одно будемо прибирати. Як це прибирати? Вона ж зовсім мала. Як ти думав? Я підставлятись не збираюсь. А де мама? Тут нікого немає вже пару днів точно. Дитяча тарілка з засохшою кашею, дитячий одяг. Чуєш, Нестор? Мені здається, вона віддала комусь дитину. Ну, перед тим, як ти на пограбування. Діти і кар'єри несумісні. А ти хіба дітей не хочеш? Ви що, офігіли там? Ви ще пральну машинку обговоріть, яку після свадьби купите. Якщо дитячий мотлох весь там, значить вона повернеться. Зваліть звідти нахрін! Заникайтесь десь! Ви ж її спугнете! Ой, самі ще діти. Вчити і вчити. Ти правий. Нестор супер. Пофіг, що Вася йде. Аня Гриня. Цілий день простачали під її будинком, як Семен, чуєш, як шнауцер ужарений по місті. Шастав все безрезультатно. Значить, не повезло. Ні, я б банку би пошуршав. Там можна при бажанні проканати під охоронця. Вась, якщо тобі ніфіг ділати, шурши. В них робочий день скінчився. Чекай! Ти що? Зараз так спокійно підеш додому, там заснеш, та? Вась. Якщо б я не міг спокійно спати, я б давно кинув цю роботу. А ти правильно робиш, що валиш. Вже на людей кидаєшся. Чекай. А чого ти мені не дякуєш? Та, я ж тобі таке гарне місце, дивись, для дивану розкладушки звільнив. Можеш собі тут іронізувати, скільки влізе. А я всю ніч в засаді сидів, сутки не спав. Я хочу додому. І все. Добраніч. Як я розумію, невидимку ніхто шукати не збирається. А що ти на мене дивишся? Це взагалі-то не моя справа. У нього диви, які гарні у мене вчителі. Все, так що папа. Звідти самі себе не напишуть. Так я ж голову вдома забув, а? От знайду, прикручу, напишу. Пропусти. Морда, ти його відчуваєш? Цей солодкий запах свободи, так? Що таке? Тихо, тихо, тихо. Я ж сама прийшла. Вибачатись? Мені потрібна ваша допомога. То ходімте. Ходіть, ходіть.
Ей. Лазаню подано. Ще тепла. Тихо. Ладно, ладно. Я тебе не знам. Але в мене є одне прохання. Я хочу капучу на кокосі. Добре. І щоб ми з тобою зустрічались. Так, лазаня сподобалась. Я її купила. Я взагалі готувати не вмію. Взагалі. Я вчора яєчню спалила. Забій ти на цю готовку. Просто ти смішна. Подобаєшся мені. Послухайте. Взагалі-то вашу справу веде інший слідчий. Давайте зараз його покличу. Ні. Я буду розмовляти тільки з вами. Ви в мені хоч людину бачите. Що за... Я теж бачу. Ну, може, і вміє Василь розмовляти з жінками? Що трапилось? Коли я вийшла з в'язниці, я вирішила, що більше ніколи туди не повернусь. Ніякого криміналу. Зустріла чоловіка, народила Софійку. А де зараз ваш чоловік? Неважливо, ми давно розійшлися. Я жила для доньки. Я справді хотіла, щоб все лишилося позаду. Я б ні за що не стала знову. Але мене знайшли люди. А які люди? Не знаю. Вони викрали Софійку. Обіцяли повернути, тільки якщо я вкраду ті 10 мільйонів. Велика сума. Тобто ви не знали, коли і де вона буде в інкасаторів? Тільки все зірвалося. Софійка в них. Вони виходили з вами на зв'язок? Так. Вимагають пограбувати вже сам банк. Тільки тоді будуть розмовляти про дитину. І? Я покрутилась біля банку сьогодні. Там охорони дофіга. Систему вони точно посилили. Це нереально. Тому я й прийшла до вас. Ви все правильно зробили. Викрадення дитини – справа серйозна. Спочатку треба врятувати малу. А вже потім будемо з Матусою розбиратися. Я от одного не до Петри. Чого вони хочуть пограбувати саме це відділення, що банків у місті мало? Зараз. Я записала відеодзвінок сьогодні. Вони дали мені побачити доньку. Була облава. Мене спакували, але вдалося втекти. Що з Софійкою? Коли я зможу її забрати? Бабки мали попасти до нас, а попали на відділення. Повернеш гроші, поговоримо про дитину. Я другий раз туди не полізу. Який в цьому сенс? Відповідь неправильна. Снаряд в одну воронку двічі не падає. Вони не чекають повторного нападу на відділення. Це безумство. Тепер мені треба проникнути всередину. Щось придумаєш. Снаряга і схема в банку у тебе є. Ти ж у нас ловка і умна. Саме тому ми тебе й наняли. Коротше, хочеш повернути малу? Викручуйся. Що таке? У нього палець без фаланги. Десь його бачив зовсім недавно. Ну? Точняк. У інкасатора. Аня, пробий телефон інкасатора в банку. Спробуємо відстежити. Та вже пробивали. Зашифрований. Так і цей може бути. Робочий? Ні. СБ такого не допускає. І було б непогано зробити у нього в квартирі обшук. Можете діяти. Я дістану дозвіл в суді. Якого ми туди самі прилися? Чуєш ти, роботяга, тобі обов'язково, щоб рота спецназу тобі крашенки прикривала, та? Ой, іди ти лісом. Мене опори по землі бігають. Субординація. Чув? У нього там зупинка, маршрутки.
з чебуреками. Пожири зі спокійним серцем, їдь собі в управління. Ми з Грицьком самі розгребемося. А, ну дочекаєшся. Морда. Ну стій! Морда, хапай! Василь Іванович, куди тепер? Іде морда. Морда! Морда! Ого! Кажись, кранти, чуваку. Так, припинили колоквіум. Пішли перевіряти. Морда! Пішли, пішли, пішли! Алло. Це поліція, капітан Волошенко. У нас тут труп в Жулянах. Я локацію зараз скину. І де нам тепер дитину шукати? Нічого, ми зараз до нього на хату завалимо. Щось я сумніваюсь, що він її в хаті ховає. Василь Іванович, вам треба на шатиря з собою носити. Хоча, може, це вже і останній трупак. Що? Ну, я маю на увазі, вона ж теж звільняється. Чи ні? Так. Можна я тут з хлопцями? Оперативка буде, чи може пізніше? Заходьте. А можна нам замість цього диванчик в кабінет? Дві ночі на ногах. Слухаю. Є якісь новини по справі? Ну, про інкасатора ви вже ж чули. Загинув при спробі втечі. При обшуку в його квартирі все по нулях, слідів дитини не було. Ну що, контакти, телефон пробили? Ну, при ньому був тільки робочий. Теж, без понт. Ні геолокації, ні GPS. А як ви на нього вийшли? Так це Жанечка по сигналу сімки місце вичислила. Тільки сімка маршрут не зберігає. А що ще Анічка корисного знайшла? Що? Крокомір? Крокомір був, жмурик наш, слідкував за здоров'ям. Ася, ти знущаєшся? Дуже вчасно. Та при чому тут? Це тема. Ну, я не знаю, той крокомір, може, у нього в настройках був, але находив він небагато. А ключів від машини в нього не було, дає нам припущення, що Софійку ховають десь поруч. Ну, дуже сумнівне припущення. Ну, іншого нема. Спробуйте пошукати там із мордою. Дайте щось із дитячих речей. Та пробували ми вже з мордою. Всі діти пахнуть однаково. Кремами, присипками, йогуртами, так що теж безрезультатно. Це погано. Ну, йдіть, думайте. Думайте! Якщо я зараз не вип'ю кави, то я вироблюсь на ходу. А я тебе зараз розбуджу, бо в мене є ідея. Я вже боюся. Ми пограбуємо той банк. Хто? Ти і я? Я і Дана. І візьмемо тих покидьків на гарячому. При обміні гроші дитина. Ось ти в нормі? Може, в тебе криза середнього віку? Це навіть для тебе за межею. Що? Марина, ти розумієш, що це єдиний шанс врятувати життя дитини? А ти розумієш, що офіційний дозвіл на цю операцію тобі ніхто не дасть і тебе посадять? Хо! Ну, нарешті, не треба буде папірці перекладати і звіти дописувати. Ось, давай вип'ємо кави і нормально поговоримо. Вип'ємо. Потім. І не тільки кави. Вась!
Тільки тут я командую. Не імпровізуй, роби, що я скажу. Взагалі-то, це мій план. Ага. Тільки банки я грабую краще. Просто довірся професіоналу. А мала крута? Угу, задвинула капітана. За собою слідкуємо? Ви зрозуміли, що вам робити? Взагалі зможете закоханих зображати? Ви Трістан і Ізольда. Ти чого, не зараз? Так, да. Так ми точно спалимось. Дивіться, як треба. Зрозуміло? Ось так. А? Пішли. Ти чого? Так, ну... Знаєш, тот археолог Паша, він же ж оклемався. Блін, фігово. Ні, ну, типу, класно, що він живий, але фігово. Він не здасть. Не здасть. Ну, чому так вирішив? Ну, він пообіцяв. Він просто хоче зустрічатися зі мною. Зустрічатися? І ти погодилась? Ну, а що, краще, щоб він нас дав? Та не парся. Я ж все продумала. Я зроблю так, що він мене сам кине. Так, все, стоп! Ти чого мене сюди припер, а? Я тобі що, лохушка якась? Я хочу в рестик. Так ти ж сама сюди хотіла. А я вже не хочу. Я хочу раф і суші. Ніка, ти чого? Ясно. Тобі просто шкода на мене грошей, так? Все, я з нішебродом не зустрічаюсь. Визови мені таксі. Я їжу на бізнесі. Ти бачив своє лице. Ну, якось так буде. Ну, ти чого? Так. Це має спрацювати. Головне, щоб все обійшлось. То бородики мене вб'ють, якщо дізнаються. Не дізнаюся. Угу. Пінь. А ну всім лягти на підлогу, це пограбування! Ти що? Якщо касири ляжуть, там якраз тривожна кнопка, щоб зручніше поліцію викликати. Нікому не лягати, руки вгору! Відчиняйте сейф! Бігом! Робиш? Ми не порно знімаємо. Валимо. Ти що, реально вирішив пограбувати банк? Не звільняйся, мені гроші треба. Здається, там шпіон. Пішли за ним? Угу. Усе сходиться. Та ви що? А ви думали, ми собі пару пачок приникаємо? Ну, вибачте. А що ми цим уродом йдемо? Як я дочку заберу? Тихо. Оп. Пакет ідентичний нашому. Гроші ті самі, просто мічені. Йой, який є винахідливий. Ти дура повна! Зв'язалася з ментами? Дитину більше не побачиш. Удачі! Чорт! Не вийшло, так? Я вам одразу сказав.
ідея ідіотська. Уявляєте, що у нас зараз в банку коїться? Через вас. Шановний, вибачте, а ви можете вглохнути? Дура, нафіга я до вас прийшла? Треба було самі. Дана, послухай. Пустіть мене. Я щось вигадаю. Я потім сама до вас прийду і здамся. Тільки пустіть зараз. Дана, я тебе не пущу. Тому що це може бути небезпечним і для тебе, і для малої. Дана, я тобі клянусь, ми щось вигадаємо. Та як ви можете клястися? Ви взагалі не знаєте, що тепер робити. Я не знаю, що саме, але ми щось придумаємо. Василь Іванович, ми затримали спостерігача, він зараз в кімнаті для допитів. От бачите? Давай так. Ти не витрачаєш мій час і кажеш, кому дзвонив. А я тобі за то срок скощу. Який срок? Я нічого не зробив. Срок за викрадення дитини. Якої дитини? Я без дупля пройшов. Чуєш, у мене така смішна собака. Тим, хто викрадає дітей, вона кадик вириває. Окей. Тільки не собака. Я реально не при чому. Мені дали телефон і сказали описувати все, що під банком. Хто дав? Я не знаю. Мужик якийсь в кепці. Я його перший раз бачив. Я подумав, ви мене за дорогу мобілу спакували. Ну дивись, падлина. Не дай Боже, брешеш. Я тебе, собаці, по шматках згодую. От тільки крес. У мене в самого діти десь є. Я б не знав, якби знав. Дзвінки через інтернет. IP просто ж неможливо довго пояснювати чому. Але, здається, наш викрадач прошарений. Так а чого не прочесати той район в Ружулянах? Викликати спецназ? Ой, а пам'ятаєш, Несторе, ти вже був спецназівцем. Не можна. Помітять, вб'ють дівчинку. Пу-па-па, у мене ідея. Кирило Андрійович, а можна подзвонити? Не виюжуйся. Треба дзвони. Від кого тобі дозвіл потрібен? Дякую. Алло, Семене, чуєш? А ти глушака поміняв? Отут от повернеш! Повернеш! Ми ще по цій вулиці не їздили! Я поняв! Чуєш, Вася? А прослужити буде чути машину? Що? Та нічого, бо просто зняв. У мене все готово. Давай, дзвони їм. Ага. А що говори? Та що завгодно. Що ти під банком, що небо блакитне, пташки співають, що на тебе астероїд летить. Що хочеш. Тільки щоб вони довше висіли на лінії. Ага. А навіщо? Для того, щоб строк собі скоротити. Ага. Що ти чухаєш, придурок? Я нічого не розумію. Там були менти чи не було? Який директор банку? Якого біса він там робить? Так, іди проспись, придурок. Я хочу до мами. Скоро поїдеш до мами. Так, найкраще було чути, коли машина приїжджала ось тут. В мене є адреса. Давай, скидай Василю геолокацію. Є. Тихо. Кінцяцьку Бугай. Кажу, Бугай, кінь. От молодець. Бо у нас для тебе прикра новина. Тебе було застрелено при спробі втечі. Тихо, молодець. І суд нас оправдає. Бо я б за своїх малих, бо йому печінку вирвався. Я все підпишу. Ну, звичайно, підпишеш. Бо де ти дінешся? Тихо. Не плачем. Все гаразд. Зараз поїдемо до мами. Пішли.
ходи, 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 ходи до мене, красуня така. Донечка моя, доню. Можна я побуду з нею? Почекаю, поки приїде мама і забере. В управлінні? Просто нам здається, вам краще було вдома. Я думала, я в СІЗО до суду і в тюрму. А чого раптом? Ви співпрацювали з поліцією. Зброї при вас не було, ви нічого не вкрали. І крім іншого, до цього всього вас примусили шантажем. Розумію. То я до суду можу бути вдома? І до суду, і після. Головне, на суд прийдіть, як свідок. Нестор, ти для мене відкриваєшся з іншого боку. Що? Я все переоформив, коли ви разом пішли банк чистити. А ну, щипай мене. Це що, Сулима дав дозвіл на пограбування банку, ти то все переоформив, а я вмер і прокинувся в раю. Ні, просто всі не дочекаються, коли ти вже здриснеш з управління. Все, я додому. Стомились, так, дівчата? Мабуть, спати хочете. А давайте я вас додому відвезу, так? Можна вже починати спати. Його ідіотські і ризиковані ідеї врешті-решт рятують комусь життя. Василь взагалі він такий дратує, але... Тобі, певно, буде його не вистачати в роботі? Не знаю, я ніколи без нього не працювала. Але врешті-решт треба колись навчитись жити без нього. Тихо. Давай допоможу донести. Вона не важка. І з рук випускати не хочу. Ну, так. Зараз я куртку віддам. Куди? Не треба, ще прокинеться. І на дворі холодно. Нехай залишиться на згадку про мене. Я тебе і так не забуду. Якби не ти, я не уявляю. Не треба нічого уявляти. Думай тільки про хороше. Якщо хочеш, можеш зайти. Я б з радістю, але мені б з собою розібратися. А не ж тобі нові проблеми. Ти заслуговуєш на краще. Ходи. Ходи, ходи. Не знаю, де саме, між новими світами зустрічатиму тебе я. Я не знаю, що саме знайдемо між світами, де побачиш світло. Оце я розумію, корпоратив. І відпочити, і погуляти. А ви з вікна закачаєшся. Син у вас такий щедрий. Віктор Леонідович і бос суперовий. Цінуйте. Половину пансіонату зняв, щоб усім комфортно було. Угу. І пішов бухати в бар. Ліна, що такого? Ну, хоч захотів розслабитися. У тебе претензії до чоловіка? Та ні, які претензії. Просто у Віті жовчний, печінка. Лікар купу таблеток виписав, а він їх навіть не взяв. Ну так поїдь у місто і привези. Нащо він тобі машину нову купив? А ну ми спати. Всім гарного вечора. Бай, дівчатка. Завтра у нас спа о 11:00, не забудьте. Тамара Петрівна, добраніч. Добраніч. Yeah!
потріб, витопчу зло. Така твоя робота, скільки би того зла навколо не було. Зникнути на цім шляху можна безвісті, якщо ти є нищитель нечистої совісті. А як хотілося би прокинутися там, де за смарагдовим морем золотий лиман. Не дадуть нам, морда, нормально на відпочинок піти. Ще один вихідний день, коту під хвіст. Що таке, Семен? Привіт, привіт, Вася. А чого ти стоїш в костюмі Богамського Попандопула? Ой, пішли, пішли, цигіль, цигіль. Ти уявляєш собі, Василь, тут таке собі зараз все побачиш. Поясни, що діється. Ну тут повний гандура, що тут діється? Ясно, депутата грохнули. Ні, ну до такої степені нас, може, боженька і не любить. Що це? Диви, криміналісти вже тут. Щось в лісі здохло. Так де труп? Ого-го-го-го. Дивись, шкварчить вже, а? До речі, зараз пивка би бахнув. Угу. Ах ти ж, Багамський ти конспіратор, чуєш? А що робить? Це не ми такі, це жизнь така. Так би ми тебе і відпустили без проводів красиво. Ага, щас. А мене спитати, ні? Вася, ну якщо б ми тебе спитали, ти б нас лісом би послав, а так? Welcome на паті. Давай. Давай. Так-так. Вася, давай за все хороше. Що було, то загуло. Мертвого говорити. Подивись в мене там, все добре? Треба намастити. Марічко, послухай. Я тебе хотів запитати, ти коли плануєш з Василем поговорити? До шашликів чи після? Про що? Ну, звісно, про що. Ну, щоб залишився. До речі, я тобі раджу зробити це після. Він буде такий, знаєш, розслаблений, ти його умовиш 100%. Я не збираюся з ним розмовляти ні до, ні після. Слухай, як це? А навіщо тоді приїхала? Тому що некрасиво ігнорувати людину, з якою пропрацював все життя. Ну да, ну да. Дякую. Ти знаєш, я хочу тобі нагадати, що стосунки на роботі нічим хорошим не закінчуються. А ми не на роботі. Тобі мало що Вася йде. Ти хочеш, щоб Гриша пішов? Тільки не треба стрілки на мене переводити. Вася не через мене йде. Чого ж тебе так на колег тягне? Що, інших чоловіків немає? Все спокійно, все гаразд. О, фігасі, ви бігаєте. Спортсмени чи що? Ага, космонавти, давай, іди звідси, іди. Спокійно, все ок, та? Це нічого не ок, мене намагаються вбити.
Ідіть сюди. Може, вам водички принести? Гришаня, водичка тут не допоможе. Ось, від нервів. Дякую. Не знала, що в поліції всі такі джентльмени. Вітаю. Капітан Товтенко розказав про ваші підозри. Та це не підозри, я точно знаю, мене хочуть вбити. Я там вчора і позавчора робила розтяжку. Ви балерина? Просто стрейчинг. Мабуть, бивця бачив. І от сьогодні я поставила ногу на решітку, і вона впала. Може, вона просто вашої ваги не витримала? Та це ж не перший раз. Прямо в ванні лежав. Я на нього воду пролила і світло по всьому пансіонаті вирубила. Могло б мене. Так. Треба ловити вбивцю. Я за Олегом, для нього явно тут є робота. Послухайте, я розумію. Схоже, що я просто невезуча незграба. Але тут одне за одним. О, Смендви. Твій брат-близнюк прийшов. А чого ти не з нашими? В тебе нова компанія? Це поліція. Вони врятували мене. Ясненько. Що на цей раз? Мене витягли, коли я вже майже впала з балкону, я ледь розбилась. Ви вибачте, в неї параноя. З жінками буває. Тобі не чхати? Хтось решітку підпиляв. Так, пішли в номер і заспокойся. Вибачте. Слухай, а може її чоловік правий? Що ти зараз про що? Ну хто б влаштовував підставу таку, та ще два рази на день? Може їй просто уваги не вистачає? А ти зараз точно про неї? В будь-якій незрозумілій ситуації найголовніше що? Вчасно піти. Морда! Пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Ну, хватить чужі жерти, Вась. Вона сказала, будьте як вдома. Коли я вдома, я жиру. Що там? А що тобі сказати? Не знаю, може, підпіляли щось. Але хто, де, коли? А може, просто браковане? Так. А де Леночка? А-а-а. Ух ти! Диви, ім'я запам'ятав. З чоловіком вона зараз. Знімає стрес. Угу. Тут кримінал. Нюхом чую. Скажу, щоб писала заяву. А, слухай, Несторе, а підстави? Що підстави? Тобі трупак треба? Що ти, Олешку? Хай працює. Та? Я вперше бачу, щоб Волошенко так жорстко рвався в бій. Та ще й на робочий час, знаєш? Так, охорону постраждалі я забезпечу лічно. Та ти що? Слухай, ну припустимо. Що вбивця такий є? Десь він затаївся. І що, ти все життя її будеш охороняти? Скільки треба, стільки буду. Ось так. Чуєш, а жінка тобі нічого не скаже, не зробить, не одірве, ні? Не одірве. Вона мені не указ. Ну, так ми ж твоя не указ, так моя указ. Колишня. Вона взагалі вважає, що все це фігня. Стільки замахів на одну людину – це перебір. А ти ж мою жінку слухаєш, Нестор. Смачно не вдавися.
Виписали? На всі чотири сторони. Ясно. А куди мені йти? З тобою в кафешку чи самому в поліцію? Паш, ти прикольний, але... Ясно, ясно. Арія мертвого жука. Тобі-то нічого не буде. Ти ж то малолетка, а дружбан твій попав. З інституту попруть. Навіть якщо умов не дадуть, тоді пока-пока кар'єра. Ти, кажись, в кафе хотів? Хотів. Марда, іди до мене. Іди до мене. Іди, Марда. Іди сюди. Дай м'яч, дай. Ти така гарна Марда? Сьогодні, зізнавайся, це ти для мене так старалася? Губу закатай. Я завжди таке ношу. Ану, іди. Іди давай. Слухай, а може ми це, може ми краще в кімнаті це зробимо? Я хочу, щоб Марина подумала, що в нас був секс. Слухай, так це, ну знаєш, мені краще, я за достовірність більше. Та пішов ти. Слухай, давай, ну, давай тебе поцілую, щоб вона повірила. Відвали. Смішний твій перформанс, я в кущах переспала з Гриші. Цікаво, але не переконливо. І чому ж? Ну, я бачила, який він вийшов засмучений. А це означає або, що нічого не було, або, вибач, що ти погана коханка. Ну, навіщо мені вигадувати? Ну, може тому, що ти незріла особистість? А. Та, і хочеш привертати до себе увагу. До речі, як наша псевдопотерпіла. Ну, тобі дуже важливо бути завжди усьому правим. Але ти знаєш, життя воно інше. Слухай, а чого ми наших не почекали, а? Дай тупо зараз наїдатися. У нас ввечері пиво, шашлики. Ми сюди не хавати прийшли, а життя людині рятувати. Так а що і тут станеться? Хіба що салатом вдавиться? Тіпун тобі на язик. Давай тут сядемо. А мене тільки одне турбує. Чого це наш Волошенка під час обіду перший раз в житті так роботою напрягається? Колеги, хочу підняти ці 100 грам за наш дружній колектив і сказати вам дякую. Хоч іноді на вас гиркаю, але то любя, ви ж знаєте. Так що, релаксуємо на повну катушку, ви найкращі. Дякую. Ти ж обіцяв не пити. Не вказуй мені, бабам слова не давали. Вітюш. Я завжди на твоєму боці. Але зараз Ляночка права. Мама, хто платить, той і правий. Так що вип'ю вам на зло. З'їжджу за ліками для Віті. Апетит щось пропав. Нікому місце не треба? Мені дуже треба. Візьмете попутчика? Ти не проти? Мужики, за каву, потім сочтемся. Все, пропав Волошенка. Треба шлюб врятувати. Ні-ні, там глухо. Пропав пацан. Да.
Хорошо, ось машина. Гарна. Я оце собі таку хочу брати. Може дати на тест-драйв? Що тобі це таке? Гальма, гальма, не працюють! Твоя дивізія! Бачу, летить в тому напрямку. Ну я в останній момент раз і в смітник бац. Не впоралася з керуванням? На алкоголь перевіряли? Може, дамочка й хильнула? Але це точно не в цьому діло. Ось подивись, шлангочка тормозна. Як начебто ножом чіганули. А? Добре, що на трасу не вискочили. Та шлангочка, ви взагалі розумієте, що це значить? Якесь падло, не тільки молоду і красиву жінку хотіло вбити, але й мене. Я опитав свідків. На парковці засвітився тільки чоловік нашої красивої молодої жінки. Крутився біля багажника. Ти до сих пір вважаєш, що це параноя, так? Семен, ти впевнений щодо гальм? Я тобі гарантію даю. Тільки зараз двіжок ще перевірю. Ну, тоді я дзвоню Кирилу. Оформимо як замах на життя. Починайте розслідування. Кирило, у нас форс-мажор. Ну що, колеги, що я можу сказати? Дякую за гарні проводи. Зі спецефектами, та? Не дякую. Це точно її чоловік. Ти бачив, яка в нього пика? Пика – це не доказ. А те, що він в машині копався. І що? Машина його жінки. Свідки нічого кримінального в тому не побачили. У нас аргументів нуль. Пофіг. Розчехляй свої суперметоди. Цього гада треба посадити. Ну гаразд, Нестор. Фінальний вихід. Чисто заради тебе. Скажіть, це точно все? Так, все. Дякую. Ні, мені то пофіг на бабки. Але ти реально все це з'їси? Тю, у нас традиція в сім'ї нормально хавати. Як мама каже, хорошої людини повинно бути багато. Я вперше бачу дівчину з хорошим апетитом. А то знаєш, що ці от всі намагаються влізти в ексексеси. Та я забула. Так чи інакше буду жиробасом, протегенів не попреш. До жиробаса тобі ще далеко. І, до речі, історичний фактор. Раніше вважалося, чим більше важить жінка, тим вона здоровіша. Диви, яка прикольна тітка. Та тітка як тітка. У ті бузі подивись, якому льота. Слухай, в тебе якась оптика оригінальна. Я б цих людей в житті не побачив. Тобі ще замовити? Та ні, все, я наїлася. Дякую. Вау! Яка швидкість! Я вражений просто до глибини душі. Давай допоможу тобі. Не. Слухай, що ти там носиш? Та всяке, не дивись. Окей. Привіт! Чорт! Чорт! Чорт, вибач. Алергія. Є ідейка. Я за ним. А він такий хоба, дістає пістолет. Ріелтор, шмієлтор. Я думаю, все, кранти. І тут Топтенко ззаду підскакує і підсечку йому. Вась, ти, звісно, заноза в одному місці, але слідак від Бога. Ура! Ура! Морда, ну що ти там просиш? Іди сюди. Адже шантажистка, пів кіла вже з'їла. Морда! Ну,
Анька, ну кого ми обманюємо? Між нами хімія, визнай. Ти вина менше пив? Сем, іди відпочинь, давай я досможу. Мариночка, без обід. В женські руки і в шашлик, ну це повністю несамістимо. Ну, давай вже сам, іди відпочинь. Ясно. Що така неприкаяна ходиш? Сьогодні не мій день, я не знаю, і шашлики ці. Ось ти не слухаєш мене? А люди, до речі, по 100 баксів платять за сеанс психотерапевта. Ім'я твоєї хандри – Василь. Попроси його залишитись, і всім буде щастя. Давай я дам тобі 100 баксів, і ти нарешті від мене відчепишся. Ще 7 хвилин, і все дойде. О, супер! Сьом, посунься трохи, закриваєш обзор, я в цього падло стежу. А може ти просто за тьолочкою пасеш, а? Ти ж бачив? Ти що думаєш, що він його серед дня просто замочить когось, чи що? Не скільки людей. Угу. Під шумок кусти потягне. І хлопець горло переріже. Слухав. Зараз буде. Несторе, чуєш? З тебе ще одна пляшка односолодового. У мене плани щодо її благовірного. Маргарита для леді. Дякую. Можна водочки, будь ласка. А що там в тебе таке? Відпад. Дай спробую. Ні. Замов собі свій, мій не чіпай. Ну дай. Хочу і буду. Як завжди. Вітя! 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 Вітюль! Вася, дивись! А ну всі! Всі за мною, сюди! Вася! Давай! До мене, до мене! Відійдіть, відійдіть! До мене, до мене! Відійдіть, не дивіться. Давай, тримаю, все, піднімаємо! І раз, давай! І взяли! Давай, тримай! А тоді я зараз, я відійди! Вітя! Він мертвий. Сподіваюсь, це не був твій план? Запах гіркого мигдалю. Такий самий, як у трупа. Шкіра посиніла. Це точно отруєння. Або це не дам або синільною кислотою. Більш точно після експертизи. А ти поїли шашличка. Сем, я би цю теніску замінив, навряд чи вона фартова. Кирило. Так, слухаю. Погані новини у нас. Труп. Ні, не жінки, її чоловіка. Так, може, і випадкова жертва. Нам з тілом треба щось вирішити. І Олегу потрібен його набір. Ну, організуємо. Що ще? Та ні, ми тут ледь не всім. Відділком на місці. Думаю, розберемося. Ну, да, і Василь же там. Встигли з ним поговорити? Ти ж вмовляти його поїхав. Ви що, всі знущаєтеся? Я вашому Василю не нянька. Все, чекаю машину. Марино. Він включилося. Наче з колишньою поговорив. Жінки. Так, Лариса, ну хоч ти мені не відмовиш, давай ще партійку. Зараз я точно відіграюся. І піду працювати. Давай. Оп-оп-оп. А, так. Так, скільки це?
четвертий компот. Так. Ну, давай ще одну. Давай. Останню. Давай. Це був мій коктейль. Хотіло вбити мене, а вийшло, що я упав. Я вам дуже співчуваю. Тримайтеся. Але обіцяю, що жодної волосинки з вашої голови не впаде. Ну що, головний підозрюваний відпав, причому буквально. І коло потенційних вбивць помітно розширилось як серед присутніх, так і серед відсутніх. Так, хто міг ненавидіти дружину боса? Так хто завгодно. Друзі, колеги, свекрух. До речі, де воно? Серце прихопило у лікаря. Ну що будемо зеленою робити? В бункер саджати? Так. Тоді ми будемо цього вбивцю до сьомих віників шукати. Нехай тут поблукає, порюмсає, лікті позаломлює. У нас є козир, Нестор утішителя. Ми тихенько на хвіст падемо. Знову ловля на живця? Вася, тобі не набридло? Ти знаєш, набридло. Та геть набридло. Я взагалі сюди не просився. Можна я додому поїду? Не можна. Я тобі не підписала ще обхідний, тому працюй. І, будь ласка, забезпеч Олені охорону. Я тебе дуже прошу. Використовуй методи оперативно-розшукової роботи, описані у положенні про поліцію, а не у шпигунських бойовиках. І куди пішла? Труповозку зустрічати. Ти чула? Чула. Слухай, ти у нас в тісних стосунках з молодою вдовою. Телефончик роздобуть, а я на нього прослуховувач поставлю. А ти хіба не чула? Все мусить бути по протоколу. Та нафіг протокол. І куди пішов? За телефоном. О! Ну, якщо вважаєте, ми можемо перервати бесіду. Ні-ні, я в нормі. Заспокійливо подіяло. Запитуйте, що вам треба. Тільки знайдіть вбивцю мого сина. Розкажіть, чим займався Віктор? У вас був сімейний бізнес? Так, це я його відкрила. Магазин «Милий дім». Продавали в інтернеті всякі дрібниці для дому. Свічки, подушки. Тобто фірма належить вам? Ні, я все переписала на сина. У нього був талант до бізнесу. Вибачте, а які у вас стосунки були з невісткою? Так собі. Ніякі. Господи, то ж мій єдиний син. Вибачте, я більше не можу. Вибачте. Я проведу вас до номера. Не треба. Вибачте. Слухай, а якщо вона намагалася вбити невістку, а вбила сина? Випадково. Можу сказати, для неї це дійсно шок. І горює вона по-справжньому. І де цей бармен лазить? Глухо. На території нема. Значить, Драпанов. Треба подавати ворошок. Це ж він коктейль отруїв. Або, може, боїться, що на нього макруху повісять. Та який у нього мотив? Може, йому заплатили. Або, може, багато знає і боїться, що він наступний. Що він знає? Як це? Ти що? Бармени, вони як снайпери, вони січуть все. Так, шукати його. Немає на території, прочешіть околиці. Перевірте камери, якщо є. Хто це такий? Ану, дай лап. Ану, дай лап. Тіло повезли на розтин. Завтра буде більше інформації. Що у вас? Ну, поки не густо. Конфліктів в колективі не було. Хоча начальника ніхто дуже не любив, крім дружини і матері. А що таке? Суворий був? Та ні, начальник як начальник. Деспот самодур. Зарплатня вчасно. Премії, пенсії, бонуси. У підлеглих не було причини його вбивати. А Олену? Та вона теж нікого не бісила. Працювала, як всі. Жінку начальника себе не корчила. Свекруха могла сина ревнувати.
Поїхала на старості. Отут не спіши, бо бухгалтерша мені сказала, що наша свекруха не така й стара, і бачилась в цьому пансіонаті з молодим коханцем. Вау! У цьому пансіонаті? Так. І вона жінка з досвідом. Вони никались. Ага. Морда! То теоретично коханець міг бити сина, а потім втішити осиротілу матір, ну і її капітал. А щоб заплутати сліди, влаштовував типу замахи на Олену. Я чула, матір про стрілку домовлялась по телефону. Ще до вбивства. Ти куди намилився? До матері. В гості. Морда! Морда! Тихо, тихо, морда, тихо. Тихо, морда, тихо. Дивись, у вашому світі такого немає, наша безутішна матуся. Трошки погорівала по сину і побігла на побачення. Тут все. Коли я зможу отримати свій гонорар? Ви запізнились, а мій син мертвий. А ви звільнені. Тихо, морда, тихо. Трошки почекаємо і поговоримо з кожним окремо. Перепрошую, шановний, зачекайте хвилинку. У вас проблеми? А проблеми не у мене, проблеми у вас. Слідчий Топтенко, я тут випадково розслідую вбивство. Покажіть ось ці фотографії. Тим більше, як я бачив, Тамарі Петрівні вони вже не треба. А я не зобов'язаний вам нічого показувати. Я приватний детектив. У нас теж є протокол. А у мене є вбивчі аргументи. Який? Кругом одні неадеквати. Угу. Згоден. Да, конечно. Не очікував. Я тільки логіки не бачу. Нащо ти всю компашку сюди притягла? До хахаля на роботу. Що, іншого місця не було? Поговорити з ним хотіла. Сказати, що все скінчено. Вдома Вітя кожен крок контролював. А мені чого одразу не розказала? Соромно було. Я ж насправді не така. Я не знаю, що зі мною сталося. Слідак, як лікар, щоб врятувати все, має знати. А я не знав. І цей гад бив твого Вітю. Приступи ревності. Ладно. Поки його не спіймаємо, від мене не відходь. Нестера, а можна мені в номер? Буквально на хвилинку. От тільки на хвилинку. Ти б щось накинула на себе? Мені не холодно. Я за тебе не хвилююсь. Ти обережніше з майном управління біля води. Ну що, бармен звалив. Може, в натурі він учувствує? Ну, люди тікають із інших причин. Наприклад, від проблем. Угу. Або валять, бо їм пофіг на інших. Або з жінкою своєю розібратися не можуть. Лєно, можемо ловити. Вася, треба відстежити її телефон. Що значить відстежити? Геть забув тобі сказати. Ти ж заборонила. А Гензя взяла і встановила їй батьківський контроль. Я, звичайно, можу зробити вигляд, що я не при ділах.
Але тоді ми не зможемо дізнатись, де знаходиться потенційна жертва. Ну давай, давай уже свій трекінг. Стерва, ти підмішала отруту в коктейль, коли ти покуштувала його? Ти чоловіка вбила, а мене підставила! Ні-а, котик, це ти хотів мене вбити. Весь час робив ці божевільні замахи, тому що я тебе послала. Ага, і це ти підсипав отруту у мій коктейльчик. А мій коханий Вітьок його випив. Випадковість. Та ти ідіотка! Ні-а, я розумна. І про все здогадалась. І тому тепер ти вже відкрито вирішив мене послати. Але я вихопила в тебе пістолет і випадково спустила курок. Яка ж ти тварь! Вирішила мене злити! Пусти, урод! Пусти! Поліція, стріляти буду! Тихо, морда, тихо, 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 морда, тихо. Живий? Поки та. Я викликаю швидко. Ти з неї очей не зводь. Ну що, я маякну, як пацана клімається. Угу. Вечірка закінчена. Всі вільні, дякую за роботу. Аня, де твої речі? Давай я в таксі закину. А, я не їду. Поваляю ще в джакузі. Бо з нашою роботою таке не часто трапляється. Всім па. Ришаня, у нас у Анічки сьогодні нова фішка. Все робити назло. Тому якщо ти хочеш, щоб вона швидше зібралася, заборони їй це робити. Угу. Які ж ми ідіоти. Наша вдова знала свого чоловіка, як облупленого. Я тобі така вдячна. Ти врятував моє життя. Це моя робота. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Ми дуже перепрошуємо, що перериваємо ідилію в чертогах Купідона. Вась, давай не зараз. А давай зараз. Просто це лише 5 хвилин. Ти просто зараз так будеш сміятись та радіть. У нас тут є один реактив. Ну, Олешка, розкажи гарно, як ти вмієш. Унікальний препарат зі Штатів. Другий аж страшне. Ну, визначає, чи контактувала людина з цианідом, чи ні. І, до речі, працює навіть через тиждень, якщо людина мила руки з хлором. Mm. Ось так. І зараз ми перевіряємо всіх причетних, ну і непричетних. Mm-hmm. Ти б убивців вже знайшли? Ну, начальство наказало, що поробиш. А, до речі, Оленочка, можна ваші руки? А з якої статі? В чому ви мене підозрюєте? Ну. Боже, Борона, ні в чому не підозрюємо. Проста формальність. Проста формальність. 3 секундочки і воркуйте собі далі. Послухайте. Ну що, гуляка-терорист? Іди жінці квіти купуй. Угу. Добре, хоч ключі цього козла взяла. Сюрприз. Блін. Я вмер. Ви хто? Апостол Петр. Що, не схоже? Блін. Ви ж з поліції. За мною. Спокуха. Відповісти ж на пару питаннячок, поставиш автограф і все. Угу. Щас. Я знаю ваші методи. Та спокойся вже. Максимум, що тобі світить, це условка за легкі тілесні. І то, якщо твоя Лена заяву накатає. А вона не накатає. Їй зараз точно не до цього. Вона по мокрому піде, так що давай. Розказуй все, що знаєш.
А якщо цей побачить? Я все придумала. Скоро Вітюша піде в інший світ, а фірма залишиться мені. Слухай, звучить кріпово. Наче ти його укокошить зібралась. Серйозно. Так, слухай, мені цих приколів не треба. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти що, не любиш мене? Люблю, звісно, але не настільки, щоб людину вбити. Ти що? Так, а хто міг подумати? Вона з виду така мила, ніжна. У нас слідак взагалі голову потеряв. У самого жена, діти, а він... Ця твоя Лена, вона точно відьма. Та не моя. Та й слава Богу. Всім папа. Папа. Гарного вечора, молодь. А ну, колися. Ти це шоу влаштувала не для Марини, а для мене, правда? Ти що, жирав? Скільки разів тобі повторював? Мені на тебе наплювати. Ти просто не хочеш признатися, бо боїшся справжніх стосунків. Боже, як не дістав. От хочеш, навчу тебе, як любу дівчину можна підчепити. Якщо ти був мені небайдуже, я б цього не робила. Ну, давай, гуру пікапа. Давай зараз поїдемо в якийсь барчик. Я потренуюся, а ти проконтролюєш. А давай. Лише речі закинемо. Два ідіоти. Послухай, а ви з Василем такі дорослі, розумні люди. До речі, нагадую, завтра у нього останній день. Вася! Вася, я тут подумала, може ти залишишся? Невеличке уточнення. В управлінні чи в твоєму житті? Ну, натисни на мене. Просто порви ту чортову заяву. Ну. Я поговорю з Кирилом, він не проти. З Кирилом. Чуєш, Мариню, я прийняв рішення, і я йду. А ви з Кирилом тіштеся, милуйтеся, любіться, робіть, що хочете. Я піду, у мене таксі приїхало. Молодець, Марина. Правильні слова підібрала. Ну що, все зрозумів? Давай! На амбразур. Можна вас пригостити? Відвали, а? Вибачте. Я не хотів вас налякати, я не бандит, я просто поліцейський. Ви поліцейський? Ага. Ну, взагалі, я люблю апероль. Офіціант, апероль. Don't you leave.
приснулось. Потріб витопче зло, така твоя робота, скільки би того зла навколо не було. Зникнути на цім шляху можна без вісті, якщо ти є нищитель нечистої совісті. А як хотілося би прокинутися там, де за смарагдовим морем золотий лиман. Дякую. Василь Іванович, я вас дуже рада бачити. Може, поїсте щось? Ні, мені тільки кави, бо маю бігунок підписати, документи оформити. Давай заберу. Дякую. Ой, Соня, хто ж тебе тепер підгодовувати буде? Морда! О, ти моя хороша. Куди ти від нас дінешся? Тільки себе повну, топтун в управлінні, завжди на місця. Ні-ні-ні. 12 років, як дитя в школу відходив, досить. Урочисті фанфари, голос. Молодець. Пора й чай знати. Ну все, класуха підписала, на черзі директор. Ти тільки не забудь книжки здати в бібліотеку. Ой, та здам, з легким серцем, як здам. Чекай. О. Да? Та не хіпішуй. Не верещи, кажу. Раз виїжджаємо. Погнали. Куди погнали? Каву не допили. На труп погнали. Або Грицько мене розводить. Ну тоді трупом стане він. Пішли, в кабінеті послухаєш. Пішли. А я ж казав, нікуди він від нас не дінеться. Ось, вже на труп побіг. Так що, цей Паша досі мутити хоче? Ой, да. Він вчора заходив, прикинь, в нього алергія на собак. Жорстко розвезло. Капець. Он, селфі з лікарні прислав. Він після тебе стабільно в лікарні. Ой. Чувак взагалі знаки не щитує. Під крапельницями то апдейти йшли. Що, знов пацієнт? Ні, Даня. Ну, раз у тебе Даня, то, може, з Пашою мене законектиш? Прикалуєшся? Йому ж 23. Я просто срок відбуваю, щоб Дані не влетіло. Ти так кажеш, ніби йому 33. Малолітки не шарять, де ліво, де право. А Паша знає, чого хоче. Все чітко, ясно. Угу. Драма нуль. Тож, я буду з чорним археологом, а ти з білим. Угу. Пішли. Пішли. Оп, давай. Сліди від опіків. Свіжі. Або цигар, або і сигарет. Грицько, ну що ти ж хитаєшся, як штенгер, ну! Я не знаю, що тут було, я нічого не пам'ятаю. Я прокинувся теж отак роздітий. Потім вже накинув штани. Це ж не можна було нічого чіпати, це ж місце злочину. Тихо, надінь штани, сядь! Спокійно, тихо, сів. Це звичайна підстава, ти зрозумів мене? В цих ситуаціях найголовніше – це зберегти спокій. Дивися на мене. Так? Олег, чуєш? Оглянеш його? Так, обов'язково. Ні, все нормально. Все в порядку. Он, дивись. Повернись на мене. Поверни голову. Та капець. Ого. Велика гематома. Або впав, но скоріше всього вдарили. Дивись на мене. Ага, моторика відсутня і коло під очима. Схоже на струс. Ну? Останнє, що пам'ятаю, це зайшли з Анею в бар. Побачив класну дівчину, підкатив до неї. Потім все тупо провал. Така Аня де діла? Ну, я ж кажу, не пам'ятаю, я не знаю. Прокинувся потім ось тут, одразу з пістолетом в руці. Получається по всьому, що це я її убив. Та спокійно, я тобі кажу. Ти зараз в машині перепочинеш? На сорочку. Може, щось згадаєш. Ходи. Не дивись на неї. Пішов. Що, амнезія не проконає. Стара відмазка ти. Рідко працює. А ось сліди тортур очевидні. Опіки і слід на шиї намагались душити.
Ну, Грицька в хаті ніколи все гарне було. Треба по інших слідах. Коротше, відвеземо тіло Яні і будемо гадати та й думати. Хто і головний наша Грицька підставив. Класний план. Але ж район не наш. Я розумію, ти мав повідомити в Оболонське. Такі правила, але ми повинні взяти цю справу собі. Це Гриша. Я знаю. А ще я знаю, що ми маємо поважати розподіл. І, як це не дивно, закон. Слухай, ну там справді досвідчені люди працюють. Вони розберуться, якщо Гриша не винуватий, його відпустять. І прослідкуй, щоб Василь в цю справу не пнувся. А давай мислити логічно. Василь це просто так не залишить. Він Гришу не кине. Я знаю. Але Василь в нас більше не працює. Я не хотів, щоб він звільнявся, але він так вирішив. І давай тепер без самодіяльності. Слухаюсь. Ти тільки не забувай, як поліцейським в СІЗО сидиться. Гриша, пиши адресу. Яблучна, 14. На під'їзді до Калинівки. В мене там двоюродний тітки дача. Там шукати не будуть. Тікати? Топтун сказав посидіти в машині, він розбереться. Топтун сказав? Він же звільняється. А справа твоя в Оболонське ОП пішла. Я сама тільки що чула. От вони і розберуться, але без нас. Блін, вони вже тут. Одразу в'яжемо. Ага. І щоб Голосіївських до справи не підпускали. Наказ начальства. Розвели вже. Діяльність. Так, це на експертизу, тільки швидко. Так, і куди це ви з нашим тілом намилились? Отже ж, блін, а? Ось, я забув пальчики зняти. Я тобі зараз зніму. Якого дідька ви тут загубили? Хлопці, ми ж ви такі серйозні, а? Ми ж про вас все знаємо. Про висяк з пограбування, про перестрілку на набережні. Віддайте цю справу нам. Ви за своїми висяками дивіться. А у нас наказ. І ми, на відміну від вас, їх виконуємо. А де підозрюваний? А його в камеру не можна. У нього струс мозку. Ага. То де він лежить? А він не лежить. Він сидить в машині. В машині? Так. Ну, якщо він в машині, то він може під'їхати в КПЗ, в СІЗО. Там лікар є. То в якій він в машині? І чому без охорони? Він же втече. То ні, він слухняний. Нехай посидить в нашій машині, подумає над своїми вчинками, там помаринується. Бачили ми вашу машину. Там нікого немає. От тобі і слухняне. Йоханий, полоханий, він телефон виробив. Аня, чуєш? Пробий телефон Грицька, він якогось втік і телефон виробив. Так, це я визвала хвилинку. Ну, і як я його повинна пробити? З вимкненим телефоном. По камерах? Ну, добре, я подивлюсь. Аня, слухай мене уважно. Приємний з'їзд. Усі треба ноотропи і суди на розширювальні. Назву я зараз тобі скину. І техніки відновлення пам'яті. Тобто, а мені це нащо? Я лисий, а не дурний. І не глухий, що я не чую, що у вас там двигун наповну працює. Ясно, куди ти зірвалася. Добре, на сьогодні відбій, але скинь мені адресу бару. Добре. Давайте скоріше, я поспішаю. Так, я зараз в лабораторії, у мене балістична експертиза з ним корішем. Будемо ствол перевіряти, а поки що збігаю, куплю якийсь подаруночок. А я в бар. Дізнаюсь, що вони бачили і чули. Угу. Треба Нестора з Семеном підключити. Забув, вони поїхали на справу. Та йоханий полоханий. Все по класиці. Коли нам було легко.
Да. Підчистили конкретно. Документів нема. Отпечатків не знімеш. Як ту лічну встановлювати? Візьмемо ДНК, може знайдемо збіг по базі. Не умнічай, малий. Без тебе розберемось. Топтенко, останній день у відділку. І ти знайшов, як напаскудити. Олег забрав паразит. Ну, його гріх було не забрати. Рішання мінімум СІЗО світить. Думаєш, він міг дівку завалити? Так хто завгодно може завалити, коли довести. Але ж Гришаня слова криво боїться. Не те, що в колонію за вбивство. Де йому? Тож би воно. Ого! На кого полюєш, син Робін буде? На вбивцю. Новий кейс, вогонь. Когось із лука застрелили, от веду третій день експертизу. Цікаво. Слухай, таке враження, що перший день стріляєш. До речі, скажи мені, табельник за полоні привезли? Це де мене дівчину закатував до смерті? Привезли. Ви як старі баби на лавці. До вас плітки несуться, наче вітер з моря. Ну, а коли плануєш експертизу робити? В понеділок, не раніше. Слухай, а давай я допоможу тобі, зробимо сьогодні. Ні, не положено. На цей випадок я тут прихватив тобі презентик. Дивись уважно. Тримай себе в руках тільки. Опаньки. А? Твою ж. Портативний хроматограф. Отож, у мене їх два. Я думаю, тобі один згодиться. Гаджет пуля на пістолет не віддам. Начальство так і сказало, голосіївські прийдуть, шли їх нафіг. В тебе хроматографи два, а в мене робота одна. Розумію тебе, розумію. Що ж так буває? А знаєш, а залиш собі його. Да, залишай собі його. До речі, ну, якщо вже приніс, щоб не тягати їх туди-сюди. Так, ну що тобі сказати? Ось цей провід береш, давай, втикаємо туди. Так, а другим кінцем його. А цей у принтер? Правильно, молодець, розумна дитина. Оце підгон. Слухай, за пістолет, вибач, я твій боржник. Да, не дякую. Слухай, а прогу я тобі скину трошки пізніше, добре? Ага. На телефон. Ага. Ну що, я поїхав тоді. Давай. Давай, тобі всього найкращого. Гарного тобі дня, Робін Гуде. Давай. Я цю малу раніше тут не бачив. Вчора вперше прийшла. Сиділа за стійкою, мовчала. Що, цілий вечір мовчала? Ну, я спитав неї, що буде пити. Вона каже, нема бабла. Думаю, тю, чого тоді в бар прийшла? Ну, так налив би, дівчинка, за рахунок закладу. Та я налив би. Кажу, мала, релакс. Такої чіки, як ти, точно нічим розплатитися. Але вона чогось напряглась. Залишилась чи відійшла? Та хазяїн на неї забив. Потім прийшов цей ваш тіп, замовив її шпріцер. А потім вони звалили. Після 10-ї точно. Боже мій, заспокойся, це я. Що ти так лякаєш? Тримай. Принесла ліки. І Олег передав техніки для відновлення пам'яті. Ви що, знаєте, де? Ні, але здогадується, що без мене не обійшлося. Так. Я пішла з бару десь у 9:30. Ви з дівчиною залишились біля бару. Згадуй, що випили. Згадуй, давай. Я не пам'ятаю. Окей. Яке було освітлення? Червоне. Ти приколюєшся? Навіть я пам'ятаю, що там була синя лампа. Слухай, не наїжджай на мене. Я і так... Я ніфіга не згадаю. Я вже тебе боюся. Боюся. Ну, що розказати тобі про будні копа? Ти що, боїшся? Та я ж не на роботі, не заарештую. Це не через тебе. За мною стежать цей мій
Бойфренд. А, у тебе є хлопець? Колишній. Він йшов за мною по вулиці, я забігла в бар, а в кишені 10 гривень. Ніфіга собі розклади. Так, і напевно він чекає мене на вулиці. Ти допоможеш мені звідси вийти? А куди? Не знаю, мені нікуди йти. Ну, тоді поїдемо до мене. Угу. Ти її додому запросив. Швидкий ти. Добре, не відволікаємось. Що там ще було? Опіки від цигарок. Від цигар. І не просто опіки, а квітку випалили. Схоже на почерк. Треба пробити по лікарнях, може вони вже таке бачили. Хай Семен побігає. Ну, що там наш дезертир? Ну, поки що по камерах нуль. Зате є інфа про загиблу. Походу, за нею стежив бойфренд. Звідки інфа? Краще не питай. Анька, чуєш, не біси мене, що за цирк? Та який цирк? В мене є інфа. Користуйся на здоров'я. Привіт. Це ми? Угу. Януся, М? Як тобі вдалося труп відвоювати? Обмінялись послугами. В нас тут свої розрахунки. А ти за кулею прийшов чи на мене подивитись? Ну, ти ж знаєш, я завжди за приємне з корисним. Угу. Віддаю найдорожче. Тому ти тепер, як порядний чоловік, маєш зі мною одружитися. Дай. Слухай, дай, я завжди готовий. Ти ж мене знаєш. Тільки прошу тебе, з ким мені тієї пальці вбити? Ну, в морзі я вінчатись не збираюсь, а от за готовність хвалю. Клас. І май на увазі. А. Якщо в Оболонському дізнаються, що у вас куля, я не при ділах. Сам будеш розбиратися. Слухай, я скажу, що найдорожче у тебе силою відібрав. Пальчики вам надіслали. Ну, дякую. Данкішон, кохане. Нема за що. Топтун, пальці скинув, пробуй по базі. Ага. Янусь, а що там ще по трупу? Ну, слідів насильства багато, але вони різної давності. Цей садист з нею мінімум місяць розважався. Місяць? Чув, да? Ну, для Грині це гарні новини. Він з нею тільки вчора познайомився. Знайшла бойфренда Вероніки, Едуард Гаврилов. Зараз чекаю на нього біля спортзалу. Тільки не забувай, це не наша справа. Нам його допитувати не можна. Та я в курсі. Буду діяти по обставинам. Не дарма я у профі вчилась. Ти що, дурна? Хочеш здохнути, іди он з даху кинься. Я краще застрелюсь. Спакуха мала, я проблем не хочу. А вони будуть. Лейтенант Дереза, ти щойно ледь не збив поліцейського при виконанні. Так що сідай, поїхали, якщо не хочеш проблем. Давай, сідай. Я ж кажу, я одразу загальмував, я її пальцем не чіпав. А кого чіпав? А? Може її? Вероніка, а вона тут до чого? А чувачки забігли, що таки, ви зустрічались? Ну так, майже рік. Але кілька місяців тому вона зникла просто. А через що? Якісь проблеми? Та не більше, ніж у інших, але нічого такого, щоб тупо тікати, розумієте? Вона мені нічого не сказала. А я думав, щось серйозне трапилося. Я морг, лікарні обдзвонив. Ясно, з того часу ви з нею не бачились, так? Та ні, бачив один раз. Біля Рєстіка вона в джип до якогось папіка сідала.
Це тижні два тому назад було. Номер джипа колір. Та ні, я номер власного телефону не пам'ятаю. Ви хочете, щоб я ліву тачку? Ні. Так де був той джип? Біля пейзажки. Там караоке-бар чи щось таке. Так а чого ви питаєте про Вероніку? В неї проблеми якісь? А питання тут задаю я. Значить так. Так і що по джипу? Знайшли папіка? Аня пробила камери біля караоке-бару. Наш папік Федір Безсмертний, його дружина Христина Безсмертна. Будинок записаний на неї. Коротше, треба поїхати і трошки розбити сімейну ідилію. А ти щось надибав? Та надибав, тільки толку від того. У одного врача була пацієнтка. Її розписали як сігару, як нашу бідосю. Так може це є наша жертва? Ти упізнав? Ні, і вона мовчить, типа врачебна тайна. Я ж вам казала, без ордеру жодної інформації надати не можу. А коли це встигло такою правильною стати? Взагалі-то з такими травмами ви мали зразу викликати поліцію. Вам на лапу дали чи що? А я з хабарями не жартую. Тож. Просто пацієнтка категорично була проти звертатись до поліції. Мовляв, все це було за її згодою. Так вони з чоловіком експериментують. Що я мала робити? Ну, давайте так. Якщо вона підтвердить ваші слова, то так і буде. Справу заводити не станемо. Зараз. Христина Безсмертна. Часто тебе так накриває? Да це тільки від собачої шерсті. Ну, в мене собак нема, але б я кішку завела. І то з тих, що лисі. Вони ж гіпоалергені. А ти знаєш, до речі, чому їх сфінксами називають? Ну, ти прям кеп. Це ж перший клас. Ой, ніфіга в тебе вид. Прям люкс. Слухай, Ніка, у мене тут для тебе новина не дуже втішна. Ти що, хочеш нас здати? Я тебе прошу, я ж все роблю, що ти просиш. Я хотів сказати, що... Так, давай, коли ти вийдеш, ми підемо, куди скажеш. Я все зроблю, тільки не розказуй про розкопки. Наш договір силі. Не відповідаю. Та він ніколи не бере, коли на роботі, а тим більше у відрядженні просить взагалі не дзвонити. Ви скажіть, це свічка наша. Чуйте, але я все одно не розумію, як воно все поєднується. Статуетка Ганеші, ця свічка, ножі, цей батіг, як воно все разом? Це козацький батіг колекційний. А що, власне, трапилось? Це ви мені скажіть. Ви ж нещодавно потрапили до лікарні з опіками. Він над вами знущається, кажіть, ми вам допоможемо. Та ви що, які знущаються? То я. Недавно глянула Федіну історію, там БДСМ-сайти. Ну, подумала, може спробувати. Він же місяцями мене не торкався. Що нам уже втрачати? Тобто, ви все це робили з власної ініціативи? Тільки не моє це зовсім, аж гидко. Перший і останній раз. Ну, це для вас. А для вашого чоловіка не останній. Ми затримали Гаврилова, хлопця вбитої. А він і каже, нас вже допитували. Якого біса, Кіря? Слухай, давай без панібратства. Ми давно не в академії. Сідай, розберемося. Може, поясниш, чого ви перехопили свідка Оболонського УП? Схоже, там були адміністративні правопорушення. Ти кому лапшу на вуха вішаєш, красавиця? Краще скажи, де ваш Гриша ляг? Я останній раз прошу, давай без панібратства. Слухайте, давайте працювати разом. У нас є підозрюваний, Федір Безсмертний. Схоже, він переховується. Давайте оголосимо в розшук. І що у вас на нього є?
Відомо, що жертва сідала до нього в машину. Чоловік – садист. Його жінка зверталася до лікарні з такими ж травмами, що й вбитої. Прекрасно. Тобто, з одного боку, хтось колись когось, можливо, бачив з жертвою, а з іншого боку, ваш пацан веде її до себе на хату, і потім, звісно, що, звісно, коли сталося. Я розумію, як це виглядає. Я тобі скажу, як це виглядає. Знаряддя вбивства пропало прямо посеред експертизи. Погано це виглядає. Давай ми все-таки самі, добре? А ви якось самі в себе порядок наведіть. Підлеглі, вон, не все розповідають? Не переходь межу. Це ти мені кажеш? Хто мені діло підсікає? Хто вбивцю ховає? Так, все, дістало. Сьогодні до вечора отримаю дозвіл і всім вам тут вуха поставлю. І потім подивлюсь, як ви заспіваєте. Підлеглі безсмертного про відрядження вперше чують. Ну, по рахунках, звичайно, все чисто. А тачка декілька разів засвітилася, але зачепок нуль. Наша Вероніка була в нього, як кажуть деякі лінгвісти, содержанкою. І є велика вірогідність, що безсмертний просто вбив після того, як вистежив. І де нам шукати тепер нашого каще? Грошик на об'явиш. Не наша парафія. Добре, що Сулейман не в курсі всіх цих муток. А то пропише нам пілюлю без рецепту. О, а от і на чай болити. Ти ж розумієш, що ми наражаємось на службове розслідування, чи ні? Господи, яке ж розслідування? Не перейматися, Лариса, просто непорозуміння. Непорозуміння на головний шлунок не рішаються. Смачного. Кирило Андрійович, так ви не на неї кричіть, ви на мене кричіть. Де ви Гришу ховаєте? Мордор, тихо, тихо. А що мені ваш Грицько? Я взагалі звільнився, я про нього й гадки не маю. Несторе, що по твоїй справі? Чи ти теж на фрілансі? Ні, в мене поки всі вдома. Все в порядку. Взагалі побігли, тіло обстежили. Експертизу чекаємо. Так, Сулейман. Що? Буду за півгодини. Так чого ти чекаєш? Їдь, прискорюй справу! Смурна обстановочка. Ну що, шановне панство, і мені вас порадувати нічим. Вероніка Горенко була вбита з пістолету Гріші. І пальчики на ньому теж його. Не знаю, як ви, а я пропоную закривати цю лавочку. А то дійсно отримаємо по самі помідори. Ти взагалі нормальний? Треба Гришу рятувати. Так, народ, давайте візьмемо тайм-аут і подумаємо, як безсмертного дістати. Приймайте мене. Це я її вбив. Тебе бачив? Я прошмигнув повз нього. Ну, тут тебе ніхто не шукатиме. Давай. Василь Іванович, відправте мене в Оболонськ. Якщо я винен, хай все буде по закону. Слухай, може, правильно тобі по довбечці настріляли? Таке мелиш, дурне, як сам. Блін, що ж я не робив? Яке тобі зараз СІЗО? Ти у нього вже ревеш, як молода перед спальнею. А тут тобі буде чисто спа. Давай, заходь. Релаксуй. З легким паром. Зачекайте. Це твоя кров? Встань. Заспокойся. Хто це зробив? Вероніка, я питаю, хто це зробив? Ніхто! Дай мені піти! Відчепуйся! Я можу тобі допомогти. Скажи, хто це? Ні, вони вб'ють нас обох. Не панікуй. Бачиш, дивись. Це на крайняк.
Просто скажи, хто це. Я наберу пацанів, вони виїдуть. То виходить, ти в цій історії чисто Д'Артаньян? Досі все як в тумані. Може, всього цього і не було, я не пам'ятаю. Може, мене просто глючить. Ну, тут два варіанти. Або глючить, або в квартирі був іще хтось. Але ніяких рушників, тим більше сауни «Березка», ми там не знайшли. Хтось їх забрав. І хто? Той, хто твою подружу Алю вистежив і заспокоїв. Будемо далі пробивати безсмертного. Як? Вам же сказали, не лізти. Вам же влетить. Ну, тут теж два варіанти. Влетить так влетить. Є ще другий. Ти сядеш. Сядеш за чужі збочення. І виходячи з твоєї професії, навряд чи звідти вийдеш. Закрито, ми з 6-ї. Заказуйте зарані. Капітан Топтенко, Голосіївський УП. А у нас замовлення на зараз. А ордер де? Нема? Отож. А маю чіткий наказ. Посторонніх не пускають. Тут непрохідний двір. Я б намудила папірці. Але ти ж розумієш, це справа не наша. Та не треба, ти і так уже вище головне стрибнула, пішли. Ну, і що тепер робити? Слухай, ну камер немає. Може, заліземо через вікно? Але ти екстремалка. Гадаєш, там до сих пір все кров'ю заляпане. Якщо з нею в парилці бавились, то слідів ніяких. Там має працювати криміналіст. Тю. Ну, і що тепер робити? Що, взагалі виходу немає? Вихід завжди є. Бий посуду, я плачу. Оце ти мочиш. А що, докази вже не горять? А ти що, гадаєш, я лазню вирішив спалити? Там крісельце стояло, і от той такого намір, раз. Воно на капельній підлозі стояло. Все, заголовних місце для релаксу. Та що така серйозна? Де Нестор з Олегом? За рогом. Пожежа! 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 Он. Так, ясно. Дзвоню 112. Ні, не треба. Патруль вже в дорозі. Ми всіх викликали самі. Доброго дня. Хвилину назад все нормально було. Не видно. Ми за викликом. Треба. Патруль вже в дорозі. От ти мочиш дереза. Та ну тебе! Ну. Так, а пожежники більше не треба, ні? А що? Ще щось горить? Ми що ж загасили? Ви краще скажіть, самі придумали сауну спалити? Чи хто підказав? Хто я? Та що, я ж в офісі був! Ага. Стандартна схема. Спочатку підпалити свою будівлю, а потім у страховій компанії висаганити бабло. Спокійно, спокійно. Що? Та куди? Що? Прижало? Обнулитись захотілося? Зараз ми з ними зв'яжемось. Попередимо про ваші фокуси. Кому хочеш мізки виїсти? Не дай Боже такого ворога. Та що ви мелите взагалі? Та у нас тут клієнтів хоч відбавляють. Мелиш ти, а я протокол складаю. Звідки в сауні м'яке крісло? Про техніку безпеки чули? Що? Наші знову кудись влізли. На Луговій, значить, пожежа. Сусіди викликають пожежних, приїжджає служба, а там наша машина. Можеш пояснити? Можу спробувати, але не буду. Ясно. Спочатку
Плюють на прямі накази, потім розслідують чужі справи. Тепер вже і підпалами займаються. І ти їх покриваєш. Кирило, ти тут людина нова, а ми сім'я. Я не знаю, як прийнято у вас в сім'ї, а ми один одного захищаємо. Геннадій Олегович це розумів. Марина, давай не починати. Ми зараз наговоримо одне одному. Пізно. Значить так, Гриша у нас в КПЗ. Якщо ти хочеш прикрити свою дупу, дзвони в Оболонське ОП. Скажи, що взяв злочинця. Може, тобі медаль дадуть. І що б я без тебе робив, а? Я на пенсію вийду, поки нам ті чіпи ДНК-аналізу видадуть. Ну, не такий вже ти і старий. А чіпи ДНК реально дорогі. Добре б мати друзів в біофармі. Я би сказав, добре мати друзів у морзі. Скажу. Алло. Привіт. Що там по трупу спостерігає? А то ми цілий день тільки тими займаємось, щоб всім відділком Гришу нянчило. А експертиза мого трупу висить. Ну, знаєш, що там в тебе висить, це реально твої полові труднощі. А експертиза вже давним-давно у вас на пошті. Могла б і смс-ку кинути. Та могла б. Знов на те. ДНК сауна чоловіча. Ти щось наплутав, лаборант. Це результати трупу з пустиря. Е, ні. Я давно не лаборант. Ось моя пробірка з ДНК крові з сауни. Дивись. Слухай, вони реально ідентичні. Так. Да. Виходить, жмурика з пустиря вбили в сауні? Телефонуй Нестору, а я Василю. Топтун, у мене дві новини. Одна погана, одна хороша. Походу, я знайшов нашого садиста. Але допитати ми його не зможемо. Ну, хіба що на спіритичному сеансі. Ага. Давай. Уриніне вбитоє. Слід від сигари. У трупа з пустиря знайшли етикетку в кишені від сигари. У неї слід на шиї від ременя, такого ж самого, як і у нього, з таким ж тисненням. Я на все підтвердила. Виходить, наша Вероніка не витримала і вбила садиста, а потім як могла відтерла від себе кров і втекла. Пустериця добігла до першого ліпшого бару, де наш Ромео її перестрів. Але як труп садиста опинився на пустирі? І хто міг вбити дівчину, якщо мучитель мертвий? У неї стільки слідів на тілі, бідна дівчина. Ці опіки, сліди від побоїв, удушення. І грошей з собою не було, це точно. Втеча із секс-рабства. Треба шукати серед сутенерів. Ну що, Кирило Андрійович, на розстріл, та? Чого? Поїсти вам замовив. Лариса давно пішла. Остання вечеря. В КПЗ теж порцію відіслав. І якщо можу чимось допомогти, словом, можете на мене розраховувати. Тоді дуже серйозне запитання. Слухай. Скажіть, Кирило Андрійович, ви часом БДСМ не захоплюєтесь? Класний жарт. Думаю, твій інформатор тобі підкаже. Дякую. Але все ж таки, може... Вася? Так і знав. Надо валить. Два трупа за ніч. Не, алло. А з цими що? Що, що оптом продамо? Їм тут же все одно. Дам малишки! Стояти, поліція! Не совєтую, дуже не совєтую. Опа! Стає! Тихо, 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 тихо. Семен, подбай про дівчат. Тихо, малий, заспокоївся. І що? Пішли! Та спокій. Зараз швидку викличу, а поки їде, інтерв'ю мені дасте.
Руку, другу руку. Ай, легше! Легше? Легше тобі тут уже не буде! Пізнаєш її? Я питаю її, ти впізнаєш? Ну, мовчи, мовчи. У мене, знаєш, як руки трусяться. Вони у мене сверблять, щоб тебе показання вибити. Ця дура моя клієнта пришила, втекла. Вот. Що не можна було потерпіти, чи що? Це ж не перший раз було. Ну, так хто був цим клієнтом Вероніки Горенко? Попереджаю зразу, ми знаємо це так. Для протоколу. Федя безсмертний. Він її постійно брав на ексклюзиві. Вона його і замочила. Вона йому абсолютно заслужено розбила каменем голову. А все у ніяк. Сам угорів? Чи хтось допоміг? Чуєш, дядько? А давай ми пройдемо стадії торгу, заперечень, побиття морди. Я тобі просто розкажу, що з зони ти просто так не повернешся. Я вже про це подбаю. А хочеш, я тобі зроблю ще краткий екскурс, що з такими, як ти, на зоні роблять? Та коротше, все я скажу. Коротше, сауну треба було підчищати. Я його випер на тюрмки, там трошки підсмалив його, ну... І... Все. А потім взявся за Вероніку Горенко. Оперативненько. Та ну що, ну вона далеко не втекла. Ми ще й в барі засікли. Потім пішли до самої хати. Там... Нічка була. Йокали мене. Стерва тупа. Мені тепер розгрібать. Давай цього лоха теж мочи. А парніше непростий. Давай йому пістолет в руку лежи. Нашу. Толя, ти що, баран, нашу? Оце типа він її замочив. Давай. Так. І шмотки з них знімай. Ну, типа він малу бахнув і замочив. Правильно? Він мент. Свої відмажуй, справу закрий. Ну, припустимо, ваш шлях невинен. Але... Та що тут припускати? Підозрюваний зізнався перед тобою власноручно, власноголосно. Що ще? А куди ствол з лави подівся? Ми самі провели експертизу. Я беру всю відповідальність на себе. Гаразд. Біз з ним, з тим стволом. Знаєш, я за своїх хлопців теж горлянку перегриз. Дякую, Олеже. Дякую. Свідком бути краще, ніж підозрюваним. Слухай, Аню, дякую тобі дуже. Ти за мене тут всіх порвала. Угу. Будь ласка. Але ти був правий. Ти цього не вартий. При мені клеїти якусь дівчину. Ну ти ж сама мене навчила. Так. Бо я тобі показала, що в мене на тебе немає ніяких планів. А не для того, щоб ти при мені практикувався. Ай, ну ти чого? Ти їй пістолет показував. Коктейлем пригощав. Та блін, ти її додому запросив. Ай! Де я? Ти хто? Гринь. Гринь. Ну все. Ти вільний. Дякую, пане директоре. А де атестат? Слухай, Василю, якби не ти, Гриша б сів. Ти до кінця за нього боровся. Ризикував усім. Що буде, коли ти підеш? Мир, лад і спокій.
Я можу підписати атестат, як ти кажеш. І ти вільний. А можемо зробити вигляд, що заяви не було. Тобі вирішувати.